Всем привет, Крым Реалии на связи, я Сергей Макрушин. Выходим мы на связь из Киева, с улицы Владимирской, где проходит Open Air «Крымский дом объединяет сердца». Здесь мы видим концерт, здесь мы видим, что киевляне могут познакомиться с крымским прикладным искусством крымско-татарским. Давайте, пока не началась официальная часть, у нас есть доступ к организаторам, сразу поговорим с организаторами. Алим Алиев, руководитель предприятия «Крымский дом», который является организатором, собственно, этого Open Air. Привет, с Днем Независимости тебя еще раз, потому что этот Open Air, он как раз-таки посвящен Дню Независимости. Расскажи об этом, как возникла идея устроить такой Крымский день Независимости, да? По-крымски. Да. Приветствую всех. Хочу, во-первых, поздравить всех наших соотечественников Днем Независимости. И сегодня мы в центре Киева подготовили для Украины такой крымский подарок. Это 8-часовой концерт с украинскими и крымстарскими музыкантами. У нас уже дневная сцена сейчас в самом разгаре. Вечером у нас будет и Эльвира Сырхалил, которая приехала из Крыма, и Курбасы этноколлектив. Также у нас будет и панк-рок Шатур Гудур, Александр Положинский и Бувье, и хедлайнером будет Джамала. Ну расскажи, не только музыку ведь здесь можно послушать, да? Что еще здесь может сделать человек, который сюда придет? Мы, собственно, сейчас стоим в зоне мастер-классов, и здесь проходит очень много разных мастер-классов под руководством известного керамиста, гончара Рустема Скибина. У нас есть мастер-класс по росписи керамики, хной, гончарного искусства, кофейные мастер-классы от ресторана «Сафра». Также у нас, это очень важно и принципиально для нас, действует правозащитная площадка «Сейф Олег Сенцов», где также мы рассказываем о крымских политзаключенных, о том, что сейчас происходит в Крыму. И мы также показывали фильм о украинских моряках, которые сейчас находятся в Москве, в России за решеткой. Какой главный месседж сегодняшнего дня? Почему? Как вообще возникла эта идея и какой месседж ты хочешь донести? Для нас было очень важно показать, что Крым, крымско-татарская культура, она развивается, она многогранна. Хотели показать, насколько крымские татары и украинцы даже в культуре схожи. Более того, мы сегодня впервые продемонстрируем большой 3D-маппинг. Это будет крымстарская украинская сказка вот на фасаде этого здания. И для нас важно показать, что несмотря ни на что, вот эти все искусственные барьеры и препоны, которые сейчас созданы между нашей родиной Крымом и континентальной Украиной, они искусственные, и они точно должны в скором времени разрушиться. Спасибо большое, не будем тебя больше задерживать. Скоро начинается официальная часть, и мы ее увидим. Алим Алиев. Спасибо. Да. Мы идем дальше. Давайте поговорим с теми, кто сегодня участвует в мастер-классах. Например, роспись керамики. Давайте посмотрим, чем здесь занимаются люди. Добрый день. Кто нам может рассказать, что здесь происходит? Это Крым Реалии, прямая трансляция. У нас проходит мастер-класс по крымско-татарской росписи по керамике. Смотри, теперь берем и очень аккуратненько. Много людей сюда подходит к вам? Очень много людей. Сколько же таких произведений искусства было сделано? Очень много, с каждой стороны по 5 штук. Поэтому, да, это уже мы заканчиваем. Здесь уже последний. Но мы видим здесь крымско-татарские орнаменты. Вообще люди знакомы с ними уже, вот приходят, или они видят первый раз? Обычно не знакомы, обычно спрашивают, что это такое, кто это придумал. Это все разработал Рустем Скибин. Мы только вот показываем, учим, рассказываем. Мы видели, что он был здесь сегодня с гончарным кругом. Он еще здесь или? Да, он где-то здесь. Можно его где-то найти, вот да? он вон там, он в той палатке. Ага, прекрасно. Думаю, что мы к нему еще подойдем. Спасибо вам большое, не будем отвлекать. Напоминаю, что это Open Air, Крымский дом объединяет сердца. Он сегодня проходит здесь, в Киеве, на улице Владимирской, и приурочен к 28-му Дню Независимости Украины.
Давайте еще пообщаемся с посетителями. И будем потихоньку приближаться к сцене, потому что уже скоро начнется открытие вечерней части этого Open Air. Добрый день. Крым Реалии, Радио Свобода, прямая трансляция. Расскажите нам немножко, почему вы сегодня здесь, почему вы сюда пришли. Ну вот концерт, татарская культура, нам это близко все. Вы как-то связаны с Крымом? Нет, с Крымом не связаны, но мы же одно целое. Мы же одно целое. Крым это Украина. Расскажите, что здесь делают, вот нам интересно. Ой, ну это татушки такое их, но это безделушки делают. Но все равно приятно. Ясно, спасибо вам большое. Как вас зовут? Валентина. Благодарю вас. Идем дальше. Вот мы видим у людей в руках фески. Здесь фески тоже можно сделать. Есть и такие мастер-классы. Вот фотозона. С таким бахчисарайским видом каждый пришедший сюда может сфотографироваться или попасть в наш объектив. Гончарного круга я не вижу, но давайте подойдем туда, где можно сейчас ощутить вкус Крыма. И такое место сегодня здесь на Open Air «Крымский дом объединяет сердца» есть. Я напомню, что впереди сегодня посетителей этого Open Air ожидает большой концерт, который в принципе уже начался. Сегодня выступят Джамала, Сашко Положинский, группа Шатур Гудур, настоящий крымско-татарский панк-рок. Мы сегодня услышим. Давайте пока вы послушаете музыку, мы покажем вам, что происходит, и будем тем временем продвигаться к представительству Сафры, которая сегодня здесь всех поет вкусным кофе и крымскими сладостями кормит. И вот мы, собственно, видим настоящую крымскую очередь, если вы понимаете, о чем я, если вы были в Крыму, допустим, году в 2014-2015, вот все очереди были такие. Эта очередь гораздо приятнее. Это очередь к представительству ресторана «Сафра», которая сегодня всех поет кофе и угощает крымскими сладостями. Давайте поговорим с теми людьми, которые сегодня здесь и в очереди стоят. Здравствуйте, зачем стоите? А можно я не буду? Можно. А вы нам скажете, зачем стоите? Вот зачем эта очередь? Ну, за кофе мы стоим. За кофе, да? Да. Расскажите немного о себе. Вы как-то связаны с Крымом. Почему вы сегодня сюда пришли? Ну, мы с девушкой вот прогуливались и услышали концерт, решили прийти посмотреть. Вот узнали, что тут концерт проводится, и вот смотрим, да. И решили вот присоединиться тоже, кофе попробовать, разрекламировали ребята. Ну, вы же поняли, наверное, да, что очень большая часть участников этого мероприятия — это крымчане, они поздравляют с Днем независимости Украину. Скажите, вы следите за тем, что происходит сейчас в Крыму? Ну да, посредством массовой информации я слежу, и, конечно, я тоже переживаю за них, и всячески какие-то, если у меня есть возможности, стараюсь им помогать, если кто-то, я знаю, что переселенцы, они, и тяжело им сейчас, так что, да. Как зовут вас? Сергей. Сергей, спасибо вам большое. Давайте теперь пойдем в начало этой очереди, посмотрим, как это выглядит. Я напомню, что мы на Open Air. Крымский дом объединяет сердца. Это Киев, это улица Владимирская, 2. Мы видим, что уже фактически начался концерт, но официальная часть, официальное открытие вечернего концерта впереди. Мы его еще увидим, а пока давайте вот посмотрим, как здесь происходит, собственно, угощение гостей. Добрый день. Доброго дня. Крым Реалии, прямой эфир. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, немножко о себе. Вы угощаете кофе, да, наших гостей. Это кофе, приготовленный в песке, да? Да. Это какой-то особенный рецепт? Это рецепт, по которому мы варим кофе в нашем ресторане. Ну, это как
все крымские татары, в принципе, так дома варят кофе, только не на песке, а на плите. А здесь мы показываем именно аутентичные традиции кофе, как оно варилось, как его пили, как готовили. Если люди задают вопросы, то мы отвечаем, погружаем, да, в историю кофе. Ну и полностью можно это узнать, придя к нам в гости в наше заведение. Ну, у вас сегодня невиданный успех, вот если можно посмотреть вот на эту очередь. По вашим ощущениям, как люди скучают по Крыму, по вкусу Крыма? Конечно, люди скучают по Крыму, как и мы. Я сам лично 5 лет уже в Киеве, я в связи с этими событиями переехал и ни разу за это время не был дома, ну нет возможности у меня. Вот, и мы все вместе скучаем и, надеюсь, следующий день независимости отпразднуем в Крыму. Спасибо, как вас зовут? Асан Буджуров. Спасибо большое. Мы продолжаем трансляцию. Так, это представительство ресторана «Сафра». Мы видим, какой ажиотаж вызывает вот эти крымские лакомства и кофе. Приготовленный тоже по-крымски, безусловно. Уже близится начало вечерней части Open Air, но до этого здесь тоже происходило. Алим Алиев в нашем эфире уже говорил, что это много часов происходит это действие. Да, около 3 часов дня открылось, если не ошибаюсь. И я сюда пришел немного раньше. Я посмотрел здесь фильм Громадского «Керченский Бранси» о моряках, которые были захвачены в плен в Керченском проливе. И тема политзаключенных, тема конфликта и оккупации Крыма России здесь сегодня, конечно же, тоже освещается особо. Давайте поговорим с теми, кто пришел сюда. Я надеюсь, вам слышно, потому что музыка играет очень громко. Музыка очень хорошая, очень громкая. То, что нужно. Добрый день. Радио Крым Реалии, проект Крым Реалии, прямой эфир, Радио Свобода. Расскажите нам немного о том, почему вы сегодня здесь. Ви как-то связаны з Кримом, или ви просто прийшли? Ні, ми не зв'язані з Кримом. Ми співчуваємо громадянам Криму і кримчанам, що в них сталася така, вірніше, в нас сталася така біда. Тому ми просто йшли, побачили рекламу цього фестивалю і вирішили завітати, підтримати їх, чим зможемо. Побути разом з ними, хоч так підтримати. Скажіть, а як вам така ідея, що от кримчани вирішили привітати співгромадян от з Днем Незалежності, отак окремо, да? Це дуже чудова ідея, і я думаю, що треба більше таких заходів, щоб ми знали культуру одне одного ближче. Ми, в силу того, що раніше нам якби не культивували таку їхню історію, їхнє мистецтво, їхнє життя, то зараз ми знаємо це більше і ближче. На жаль, за таких поганих обставин, але розумієте, ми щасливі з того, що ми дійсно знаємо це, що ми бачимо це і стараємось приймати це. Як вас звати? Мене Руслана. Дякую дуже. Давайте еще тут пройдем, поговорим с людьми. Вы видите, что здесь люди достаточно комфортно расположились, уже слушают музыку. До этого смотрели кино. И не только люди здесь, как мы видим. Все пришли послушать музыку, вспомнить о Крыме. Добрый день. Крым Реалии, проект Радио Свобода. Расскажите немного о том, почему вы сегодня здесь. Вы как-то связаны с Крымом или вы просто пришли на концерт? Нет, мы просто пришли на концерт, но с Крымом я тоже знаю, что там происходит. И крымские татары, конечно, те люди, которые до сих пор имеют силы бороться с тем, что происходит. Слушай, я восхищаюсь их мужеством, потому что то, что сейчас там, не знаю, невозможно даже. Чего вы ожидаете сегодня больше всего? Вы слышали какие-то анонсы, каких-то артистов, может быть, ждете? Джамалу я слышала, конечно, и с удовольствием пришла ее послушать. Спасибо вам. Как вас зовут? Анна.
Спасибо большое. Мы продолжаем трансляцию. Вот давайте. Я напомню, что скоро уже начнется вечерняя часть этого мероприятия, непосредственно концерт. Сегодня мы услышим Сашка Положинского, Джамалу, группу Шатур Гудур, настоящий крымско-татарский панк-рок сегодня тоже здесь прозвучит. Мероприятие уже длится несколько часов, как я уже говорил, здесь люди смотрят фильмы, принимают участие в мастер-классах. Давайте вот подойдем к Рустему Скибину, он, наверное, гончарный круг уже собрал, но сам он еще здесь. Извините, что я к вам спиной, просто open air, такой формат, что нужно много передвигаться. Много разных локаций, интересных, и, конечно же, мы хотим показать вам их все. Добрый день. Мы немножко опоздали на мастер-класс к вам уже, я так понимаю. Так, трошки, да. Расскажите немного о своем участии в этом open air, почему вы приняли здесь участие, почему вы считаете важным, чтобы вот крымчане, да, поздравили своих сограждан с Днем независимости. Мы граждане этого государства, мы ценим то, что мы имеем, и мы разделяем эти ценности. Самое важное и главное – это наша свобода. Поэтому в этот праздничный день сегодня мы все вместе со всеми жителями страны, в частности, жителями Киева, гостями. Вот, мы показывали мастер-класс гончарный на круге, таком архаичном. Знакомились с нашей культурой крымско-татарской. Да, здесь, конечно же, очень много знакомых крымских лиц, но еще очень много тех, кто не из Крыма, да, пришли, услышав о том, что здесь концерт, сегодня такое событие. По вашим ощущениям, насколько силен интерес людей к тому, что происходит в Крыму, к крымской культуре? В целом я бы хотел сказать, что большой интерес к культуре, к аутентичным таким разным ремеслам сегодня во всем мире, можно сказать. И крымские татары, в том числе для Украины, наверное, к сожалению скажу, что это некая экзотика. Вот. Для нас хорошо, интерес огромный, но немного огорчает, что мало знают. И вот такие мероприятия, они показывают, рассказывают и дают возможность нам познакомиться друг с другом. Спасибо большое. Мы продолжаем трансляцию. Да, крымчане поздравляют своих сограждан с Днем независимости. Причем делают они это не только здесь, в Киеве. И в Крыму крымчане тоже отмечают День независимости Украины. Конечно же, это не публичные акции, учитывая тот режим, который сейчас установлен на территории Крымского полуострова. Но все-таки люди в социальных сетях все-таки делают какие-то публикации, постят фотографии с флагами Украины и так далее. Поэтому граждане Украины продолжают отмечать День независимости, и, в принципе, мы на одной волне, несмотря на то, что мы находимся на некотором расстоянии, и многие из нас вынуждены находиться на этом расстоянии. Давайте еще раз пройдем территорией, на которой сегодня происходит это, потому что очень тяжело общаться, когда громкая музыка классная, но нам нужно немножко поговорить, а потом будем слушать музыку. Добрий день. А давайте я вас сфотографую разом. І ми з вами трохи ще поспілкуємось. Давайте ви з народним артистом України поспілкуєтесь з кримським татарином, народним артистом Фемі Мустафаєвим зліва. Давайте поспілкуємось. Доброго дня. Доброго. Крим Реалії, це пряма трансляція. Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут, чому ви вважаєте важливо відсвяткувати День Незалежності, так? В тому числі і з таким кримським присмаком? Що на чому? Дивне питання. Це ж День Незалежності. Так. І незалежно від того, чи ми в Києві, чи ми в Криму, це День України. Саме такий урочистий день, День Незалежності. І тому, тим більше, коли це роблять Кримський дім, я повинен буду піти подивитися, що тут взагалі відбувається, і поспілкуватися з друзями, з ріднокровними братами своїми, з друзями, щоб розмовляти про Україну, про Крим. Звичайно, це нормально. Сегодня здесь много крымской музыки, крымских музыкантов. Как? Ну да, много, конечно. Я тоже крымский музыкант, но почему-то меня здесь нету, к сожалению.
Вот, а я бы очень хотел тоже быть здесь. Ну, я думаю, что в следующий раз... Ну, вряд ли получится. В следующий раз меня, может быть, здесь не быть. Вот. А так, конечно, это хорошее дело, то, что сделают все это. Прекрасно. Но я думаю, что надо думать не только о людях, которые в Украине, ну, про крымчан тоже, которые здесь артисты есть. Я думаю, что они нас смотрят сейчас тоже. Может быть, привет им хотите передать? Если нас видят в Крыме, я им всем привет передаю. И пусть они будут уверены, что Крым обязательно вернется в Украину. Вот Слава так. Украине! Спасибо большое. Спасибо большое. Мы продолжаем трансляцию. И пока еще не началась официальная часть, у нас есть еще немного времени, чтобы поговорить с людьми, которые сюда пришли. Это очень важно, потому что событие на самом деле неординарное. Здесь, в центре Киева, крымчане поздравляют украинцев с Днем независимости, своих сограждан. А сограждане не забывают о том, что Крым — это Украина, и приходят на это мероприятие. Давайте поговорим с людьми, которые останавливаются здесь на фотозоне. Добрый день. Крым Реалии. Это прямой эфир. Проект «Радио Свобода». Расскажите, пожалуйста, вы как-то связаны с Крымом или вы просто сюда приехали? Сами из Крыма. Вы из Крыма сами? Да, переехали в Киев. Расскажите немножко, откуда именно из Крыма? Из Симферополя. Из Симферополя. Да. Как вы здесь себя ощущаете? Много ли здесь знакомых встретили? У нас много друзей до этого приезжало сюда, переехало, в смысле, жить. И мы переехали в том году, переехали сюда уже жить. А вот на этом концерте? Или вы только пришли еще? Только пришли, вот. Да. Какие ожидания от сегодняшнего вечера? Думал, мы вчера ходили тоже с плакатом «Крым, Украина». На марше защитников, да? Да, мы на марше были, да, именно. Мы тут даже флаг написали «Крым, це Украина». Спасибо вам большое. Дякую вам. Хорошо вам отдохнуть и встретить побольше знакомых. Да, действительно, вот говорят люди о том, что и вчера крымчане выходили тоже в центр Киева. Действительно, на марше защитников было много людей из различных регионов Украины. Я там тоже был и видел людей из Донецка, из Луганска, из Крыма, вот из Бахчисарая, из Симферополя, из разных городов Крыма люди. И туда вчера приходили, и сегодня вот тоже здесь. Давайте мы еще немного поговорим с самыми главными людьми на этом мероприятии, с посетителями. Добрый день. Крым Реалии, прямая трансляция. Расскажите нам, пожалуйста, вы как-то связаны с Крымом или ви сюди прийшли просто як зрителі, слушателі? Ні, ми прийшли як глядачі, як слухачі. Сьогодні от чули, буде концерт, тому вирішили послухати. От з кримською культурою ніяк не зв'язані, але знаємо, цікавимось і стараємось відвідувати заходи, які організовують. Які ваші враження? Ми нещодавно лише прийшли. Ми от за кавою і зараз будемо знову до сцени підходити і будемо слухати концерт. Каву пили вже, так? Ні? Шукаємо. Шукаємо якраз так. Ну, нам подобається. Дуже атмосфера хороша і гарна організація. Те, що ми встигли помітити. Дякую дуже. Як вас звати? Світлана мене звати. Дякую дуже. Дякую дуже. Кава он там. Якщо туди пройти, там кава. Да. Дякуємо вам. Да, приходите сюда, и мы вам тоже расскажем, где здесь кофе, покажем. И, возможно, с вами поговорим. И вы попадете в прямую трансляцию. Напоминаю, что мы ведем прямую трансляцию из Киева. Улица Владимирская, 2. Здесь проходит Open Air. Крымский дом объединяет сердца. Начинается вечерний концерт. И сегодня здесь выступят Джамала, Сашко Положинский, группа Шатур Гудур, настоящий крымский панк-рок. Здесь тоже можно будет услышать. Это вы все увидите либо в нашей трансляции, либо, если не дотянем, несколько часов будет продолжаться наша трансляция. Но если вдруг что-то вы пропустите в ней, то смотрите на сайте Крым Реалии. Там ничего важного вы точно не пропустите. Вот мы. Добрый день. Sorry, I don't speak Russian. We are from the Free Alexandrov campaign. So I'm from the Center for Civil Liberties and trying to raise international awareness on this issue. What organization? Center for Civil Liberties. We are the ones doing the Save Alexandrov campaign. Where are you from? Denmark. Denmark, yes. Yeah. You know, in Denmark about Alexandrov, about Alexander Kolchenko? Unfortunately, not that much. But I think it's very important that we have more focus on it, because this needs to be an international focus, not just a national focus. Because this is
a solidarity movement, but needs to be a global solidarity movement. Thank you. Yeah, thank you so much. What's your name? Sophus. Yeah, thank you. Thank you. Так, як ми бачимо, тут є правозахисники, ось здання правозащитник. Да, листовка, которая призывает не забывать о том, что в Крыму и на Донбассе есть пленные и политузники. Ну а ми з командою впевнені на всі 100%, що якісний музичний продукт може... Да, на правозащитном аспекте на этом мероприятии здесь действительно значительно сфокусировано внимание, мы это видим. Я уже говорил о том, что сегодня здесь была презентация фильма Громадского «Керченские бранці». Это история моряков, которые были взяты в плен в Керченском проливе. Мы видим, что вот такая раздача листовок здесь есть. Есть фотозона, где можно сфотографироваться с хэштегом «Сейф Олег Сенцов». Может быть, мы увидим тоже, как люди фотографируются. Но территория достаточно большая, некоторых вещей можем мы не увидеть. Вот дрон летает, видим. Давайте еще поговорим немного с людьми. О, Галина Джикаева. Вот я вижу ее. Добрый день. Прямая трансляция. Крым Реалии. Галина Джикаева. А мы уже говорили, мы теперь с тобой хотим поговорить. Расскажи нам о своих впечатлениях, ты уже здесь что-то успела посмотреть. Ну, у меня прежде всего, пока я еще успела посмотреть краем глаза, потому что первое, чем ты занимаешься, когда попадаешь на такое мероприятие, это объятие, максимальная встреча просто с огромным количеством знакомых людей, которые приехали, которые здесь, мы часто не встречаемся в мирной жизни. Вот. А это такой способ очень легкой и радостной встречи. Особенно после вчерашнего марша, все на таком подъеме. Ты тоже была на марше? Конечно. Вот. И у всех настроение такое приподнятое, все такие позитивные максимально. Это так прекрасно. Реально праздник. Нас в Крыму тоже смотрят, и в Крыму, насколько я вижу по социальным сетям, люди тоже отмечают День независимости. Может быть, не так открыто, не такими маршами. Тоже, да, вижу, это здорово. Можно передать привет и, может быть, пожелать что-то на День независимости. Друзі мої, я вас вітаю з Днем Незалежності. Ми обов'язково повернемося і будемо їсти піляв, пити каву на березі нашого Чорного моря. Реально. Ура! Спасибо. Да. Идем дальше. Давайте мы немного послушаем все-таки музыку, потому что здесь нон-стопом идут живые выступления. Может быть, вы уже устали от моей болтовни, поэтому давайте подойдем к сцене и посмотрим, что же происходит на сцене.
вечір, українці! Спочатку хочу вас привітати все ж таки з Днем Незалежності України, привітати з Днем Прапора. І знаєте, успіх нашої країни все ж таки залежить від успіху кожного з нас. Тому будьте успішними, будьте щасливими. І хочеться сказати, що Крим це все ж таки був і буде завжди Україна. Правда? Для нас пісня «Україна». І всі ми з вами одна родина. На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо, і у відповідь зветься вітер мудрий, захитає колоски дерева збудить, тепло сонечко за плечі обіймає, і свої пісні пташки мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Завітаю я додому на свята, зустрічає дружня вся моя рідня. Це мій рідний край, це моя земля. Я щаслива українка молода, тебе сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні нам всім співають. Усміхаюсь і радію я життю, і всі батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Давайте заспіваємо разом. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Моя земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. І ще. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Моя земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Моя душа. Дякую, слава Україні! Наступна пісня називається «Магія міста». Я дуже хочу вас попросити всіх згадати якусь романтичну, цікаву історію, яка відбулася у вас на вулицях рідного міста. Магія міста. Самотні вулиці, а ми цілуємо.
я ногами босими, дощі з грозами з тобою йду. Лиш одинокі ліхтарі нас помічають з висоти. Тобі мій кайф адреналін, під звуки музики лети. Магія міста, з тобою ми близькі, люди ми близькі. Магія міста, закохати здатна, тепер ми двох малюємо наш сад, малюємо наш сад, малюємо наш сад, малюємо наш сад. Мурашки по спині від твоїх дотиків з розуму зійшла. Я на мові почуттів заговорили ми і наші тіла. Всі незабутні ночі дні залишу у календарі. Тобі мій кайф адреналін, під звуки музики летим. Магія міста, з тобою ми близькі, люди ми близькі. Магія міста, закохати здатна, тепер ми двох малюємо наше. Магія міста, з тобою ми близькі, люди ми близькі. Магія міста, закохати здатна, тепер ми двох малюємо наше сад, малюємо наше сад, малюємо наше сад, малюємо наше сад. Магія міста, з тобою ми близькі, люди ми близькі. Магія міста, закохати здатна, тепер ми двох малюємо наше сад, малюємо наше сад, малюємо наше сад, малюємо наше сад. Дуже дякую. У нас сьогодні фестиваль називається «Кримський дім об'єднує серця». І все ж таки, якщо говорити про серце, то ми всі розуміємо, що у нас серце асоціюється з любов'ю, правда? Наступна пісня називається «Метелики». І зараз діти подумали, о, метелики, класно. Але трошки про інші метелики. Про ті, коли від одного дотику коханої людини з'являються метелики в животі. Для вас! Люди, машини, світ божевільний, містом біжить трамвай. Різні турботи, різні проблеми, а я тебе чекаю. І не розумію, що мене так зачепило. Твоя харизма, чи можливо твоє тіло? В голові ім'я застигло на репіті вже постійно. Без тебе немає сенсу жити, серце хоче любити, знайти свою половину, без тями любити, бути твоєю єдиною. Я хочу з тобою метелики започивати, від щастя літати, літати.
хочу бачити тебе цілодобово поряд і відчувати твої руки притяжі папіру, і тонути у твоїх обіймах знову. Все, що оточуючи, каже, для нас не важливо, і тільки небо нам дарує крила. Засліплені любов'ю летимо назустріч від розданих відомі адреса і місце наших зустрічей. З тобою разом напроліт 100 днів і 100 ночей. Вся веснова, не треба слів, без тебе немає сенсу жити. Серце хоче любити, знайти свою половину, без тями любити, бути твоєю єдиною. Я хочу з тобою, без тебе пізно відчувати, від щастя літати, літати. Машини, світ оживільний, місто біжить трамвай, а різні турботи, різні проблеми, а я тебе знайшла. Дякую! Я бажаю, щоб кожен з вас був коханим, обов'язково закоханим. І пісня знов про Україну. Я дуже багато в своєму житті написала пісень про Україну. Називається «Діти України». Всі ми з вами діти нашої чудової держави України. Для вас! Давайте ручки вгору! Всі-всі, і ви теж! Ми
об'єднує серця співачка Ека. Дякую, дуже дякую. Будьте щасливими. І Крим все ж таки в нас сьогодні, Кримський дім об'єднав наші серця. Дякую вам. Дякуємо. З Днем Незалежності, Україно! Сьогодні на цій сцені дійсно багато цікавих артистів, багато приголомшливих артистів дарували нам свою творчість протягом дня. І от тепер ми переходимо до вечірньої частини фестивалю «Кримський дім об'єднує серця». Шановні гості, що ввечері на вас чекають дійства, хедлайнери. Сьогодні у нас буде співати співачка Джамала. Також до нас завітає Сашко Положинський з новим проєктом «Був'є». А ще на цій сцені з'являться люди, без котрих, напевно, цей фестиваль був би неможливим. Наші гості, яких ми раді вітати, люди, яким ми раді надати слово. Слово надається режисеру, актору, директору Кримського дому Ахтему Сейтаблаєву. Зустрічайте! Вітайте оплесками наш почесний гість, голова меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Ірина Осадча, заступниця виконавчої директорки Українського культурного фонду. Фонду, без котрого неможливо було жодного цвяха на сьогоднішньому заході. А також ми дякуємо за гостинність тим, хто сьогодні нас приймає. Тетяна Сосновська, генеральна директорка Національного музею історії України. Програмний директор Кримського дому Алім Алієв. Людина, котра приїхала сьогодні на наш фестиваль з Сімферополя спеціально для того, аби бути з нами. Активіст національного руху кримських татар Наріман Жилялов. Панове, ми дуже раді сьогодні вас бачити на цій сцені. Ми дякуємо вам, те, що ви сьогодні з нами. Ми розуміємо, що без жодного та жодної чарівної леді з вас цього б свята не було. Тому просимо направити наш фестиваль в потрібному руслі. Дякуємо, що сьогодні з вами. Ахтема, вам першому слово. Дякую. Акшам Шерфінес Хайр Лоусен. Доброго вечора, шановні друзі. Ми дуже раді тому, що ви сьогодні тут з нами. Раді тому, що ви підтримуєте цей Open Air, цю, безперечно, для нас дуже важливу акцію «Кримський дім об'єднує серця». І, як кажуть, зараз кажуть серед кримських татар, ми дуже сподіваємось, що наступного року ми всі з вами разом будемо святкувати цей день, День Незалежності України, в нашому з вами Бахчисараї. Наступного року в Бахчисараї. Дякую. Доброго вечора всім. Пане Чубаров, ми чекаємо з нетерпінням на слово від голови меджлісу кримського народу. Рефат Чубаров, пані та панове, ваші оплески. Відбувся чудовий проєкт «Кримський дім об'єднує серця», коли така потужна творча команда об'їхала майже всю Україну і повсюду вони презентували, представляли Крим, його людей, його культуру. Сьогодні маємо такий фінальний завершувальний захід. Кримський дім об'єднує серця. Треба розуміти, як дім такому для нас найширокому розумінні, такому потаємному в нашому серцях. Це Кримський дім, який вже більше ніж 5 років окупований Російською Федерацією. Це Кримський дім, де його корінний народ, кримські татари і етнічні українці, які там живуть, зберігають вірність кримській землі, і вони залишаються відданими українській державі. Кримський дім об'єднує серця. Це значить те, що саме усвідомлення всім українським суспільством
що без повернення Криму, без відновлення державного суверенітету над Кримським півостровом просто не може статися міцної, європейської, потужної української держави. От саме тому Кримський дім, саме тому Крим об'єднує серця всіх українців, всю Україну. Я зараз перед тим, як піднявся на цю сцену, побував серед вас, я бачився зі многими кримськими татарами, які приїхали спеціально на цей захід з Криму. Вони є тут і на сцені, але я бачився і з українцями, з людьми інших національностей. Я не запитував, але вони теж з Криму. Деякі були вимушені виїхати з 2014 року. Але ми всі знаємо, і ми про це говоримо, ми всі повернемося. Ми повернемося до Криму, ми будемо разом відновлювати Крим, і ми будемо мати чудову, прекрасну кримсько-татарську національно-територіальну автономію у складі потужної, незалежної, європейської, української держави. Отже, Крим об'єднує Україну, оскільки Крим – це Україна. Сагулну Саріфатаха. Кримський дім об'єднує серця завдяки Українському культурному фонду. І слово надається Ірині Осадчій, заступниця виконавчої директорки Українського культурного фонду. Вітаю Кримський дім. Вітаю всіх присутніх з тим, що відбувається такий прекрасний проект. Цей проект досить важливий для нашої країни, тому що він дійсно об'єднує наш народ, об'єднує наші серця. Держава підтримує культурне розмаїття в нашій країні. Держава завжди буде підтримувати такий проект. Я бажаю Кримському дому, щоб цей проект дійсно існував, щоб він розвивався і в подальшому, щоб це був вибух в нашій країні, щоб ми всі об'єдналися. Тому я всім бажаю доброго здоров'я, щастя і успіхів в подальшій реалізації цього проекту, щоб він відбувався в наступні роки ще багато-багато років. Слава Україні! До слова запрошується Тетяна Сосновська, генеральна директорка Національного музею історії України. Дорогі друзі, дорогі гості цієї імпрези, цього святкового концерту, ми з вами знаходимося на території Старокиївської гори. Це найісторичніше місце Києва, і тому особливо приємно, що сьогоднішній концерт відбувається саме тут, тому що він надає ще більшого історичного, духовного і культурного звучання цій території, цій Старокиївській горі, яка завжди об'єднувала людей в намірах свободи, захисту, розвитку і в почуття власної гідності. В нашому музеї вже двічі проходила Кримсько-татарська ніч у музеї. Ви знаєте, що кожен музей, який себе поважає і хоче бути сучасним, в середині травня проводить ніч у музеї. Так от, у 2015 році і в цьому році це була Кримсько-татарська ніч, яка проходила на одному диханні, і вранці, коли ми всі разом зустрічали сонце, схід сонця, ніхто не хотів розходитися. Хотіли ще вчитися кримсько-татарським танцям, хотіли чути наспіви, хотіли частуватися кавою, хотіли милуватися орнеком, хотіли бути з кримськими татарами іще і іще. І мені дуже приємно, що оці події, які присвячені історії культури кримських татар, вийшли за стіни нашого музею ось таким чудовим концертом. Цей концерт допоміг нашому музею стати не просто сучаснішим, він вже зробив наш колектив і нас всіх сміливішими, відвертішими, відкритішими, переконанішими в необхідності того, що ми всі робимо, переконанішими в необхідності отого існування почуття власної гідності, яке завжди було притаманно українцям і кримським татарам. Я хочу всіх, хто тут є, запросити, хто іще не був, відвідати наш музей, де кожна молекула дихає історією. І хочу вам всім сказати, що там, де є Національний музей історії України, там є
не втрачена жодна найдрібніша порошинка нашої історії. Там, де є Кримський дім, є отакі достойні захоплення, заходи, концерти і події, які ми сьогодні з вами відвідуємо. Там, де є Український культурний фонд, там є можливість реалізувати найамбітніші, найцікавіші, найкреативніші задуми української культури і історії. Дякую всім. Дякуємо, пані Тетяно. Активіст кримсько-татарського руху Наріман Джелял. Доброго вечора, дорогі друзі. Я тільки вчора приїхав до Києва, тому маю бажання передати вам з Криму дуже щирий і великий привіт. Селям алейкум. Ви знаєте, незважаючи ні на що, в Криму дуже багато людей, які люблять Україну, які зберігають вірність, які зберігають гідність. І ніколи не вірте ті лжі про те, що хтось щось забув, хтось до чогось звик, і що хтось забув про батьківщину. В Криму досі багато людей, які ні за які гроші не продадуть свою душу. І їх дуже багато, і вони вас люблять, чекають, і не тільки чекають, а готові робити справу. Сьогодні Крим є в серці України, і пам'ятайте, Україна є і завжди буде в Криму. Дякую вам. Програмний директор Кримського дому Алім Алієв. Дорогі друзі, я радий вітати вас сьогодні на цьому фестивалі. І, знаєте, команда Кримського дому працювала майже 3 місяці для того, щоб сьогодні вас зарядити оцим кримським сонцем, кримською енергетикою і показати, що кримська татарська культура, незважаючи ні на що, вона розвивається, вона перетворюється, перевтілюється в нові сучасні форми. Українська культура разом з нею це також робить. Тому в нас сьогодні дуже багато різних гуртів. Ви почуєте і рок, і джаз, і навіть реп. Дуже багато сюрпризів вас сьогодні чекає. І я хочу дуже сильно подякувати всій команді Кримського дому, нашим волонтерам. Хочу подякувати нашим партнерам. А найголовніше, я хочу подякувати тим сотням тисяч, мільйонам наших співвітчизників, які живуть на окупованих територіях Донецької і Луганської областей, в Криму, які, незважаючи ні на що, знають, що скоро оці всі штучні бар'єри і кордони рухнуть, і ми будемо знову одним чудовим об'єднанням і одним чудовим державою. Дякую вам дуже. Дякуємо за такі теплі слова і запрошуємо вас приєднатися до нас до Кримський дім об'єднує серця. Приємного фестивалю. Я думаю, що для всіх нас це буде дуже драйвова подія. Дякуємо. Пані та панове, а я хочу, щоб ми ще раз згадали наших організаторів та медіапартнерів. Отож, леді та джентльмени, привітайте оплесками організаторів фестивалю «Кримський дім об'єднує серця», а саме Кримський дім, Національний музей історії України та земляцтво кримських татар. Фестиваль проходить за підтримки Українського культурного фонду. Ну что ж, продолжаем нашу трансляцию. Наші медіапартнери. Українська правда. Нове время. Громадське телебачення. ЮА Суспільне. Радіо Аристократи. Крим Реалії. КХА. ЮА ТВ та Громадське радіо. Дуже дякуємо всім нашим партнерам, всім організаторам, всім тим, хто сьогодні допомагає нам з організацією. Дякуємо партнерам і варто сказати про те, що багато людей дивиться нас зараз в онлайн форматі, і ми передаємо їм вітання. Абсолютно всім передаємо вітання. І також я вам нагадаю, що продовжують діяти прекрасні майстер-класи. Дівчата, зробіть собі фес, зробіть собі розпускною. Зваріть каву. Найсмачнішу каву, яку гостинно пригощає ресторан «Софра».
І також не забудьте про автентичне гончарне коло, з яким Рустем Скивін може вас... Мы продолжаем нашу трансляцию. Напоминаю, что Крым Реалии на связи с улицы Владимирской, 2 в Киеве, где проходит Open Air. Крымский дом объединяет сердца. Сейчас мы можем посмотреть, если вы с самого начала в нашей трансляции, вы можете посмотреть, насколько больше теперь здесь собралось людей. Чем темнее становится, тем больше людей. Давайте мы попробуем с кем-то пообщаться. Я тобі хочу сказати, що для кожного напахне по-своєму, але... Добрый день. Крым Реалії, проект Радіо Свобода, пряма трансляція. Розкажіть нам, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Ви якось пов'язані з Кримом, чи ви просто прийшли? Ні, ви знаєте, я не пов'язана з Кримом. Я приїхала зі Львова погостювати до доньки. І от саме донька була ініціатором того, щоб прийти сюди в Кримський дім, де Крим об'єднує Україну. Тому що надзвичайно шкода, що Крим вже більше як 5 років не є українським. Він є українським, але не є зараз з нами. І тому це підтверджує саме те, що ми хочемо підтвердити, що Крим залишається і буде українським. Дякую вам дуже. Як вас звати? Руслана. Дякую дуже. Давайте вот зайдем с этого крыла. Вообще, есть идея зайти за сцену и посмотреть бэкстейдж, как там готовятся музыканты, потому что те музыканты, которые заявлены в вечерней программе, они уже, по моим данным, здесь. И мы, возможно, их увидим, если нам разрешат. Ну и по пути мы будем говорить с теми людьми, которые сегодня сюда пришли. Добрый день. Крым Реалии, прямая трансляция. Несколько вопросов. Можно вам задать? Вы только пришли. А скажите, вы из Крыма или вы просто... Не из просто Крыма. интересно. Просто интересно. Ну, вот видим, что людей много как и узнаваемых лиц, узнаваемых крымских лиц, так и тех, кто пришел поддержать этот Open Air. Наших наступних виконавців Наталку Рибку-Пархоменко, Марічку Копичак, Маркіяна Турканика, Дмитра Сліпухіна, Артема Каменкова. Здесь вот Рифат Чубаров, глава Меджлиса крымско-татарского народа. Імені Леся Курбаса. Сам у театрі у перервах між репетиціями вистав у 2009 році. Цей колектив починав їх перші спільні музичні імпровізації з народною піснею. Я на підтримку. Все. Ти один чи другий? Привіт, передавай. Я побачив, що люди Давай. хоч поздорові. Ладно, давайте все-таки зайдем за сцену и на обратном пути, если мы Рифат Ага застанем. Добрый день. Можна, да? От, бачите, в нас є такі штуки, і ми можем пройти святая святых, вот можем посмотреть, как выглядит бэкстейдж. Мало кому разрешают так делать. Может быть, и нам нельзя, не знаю. Но наша главная идея и цель — найти здесь музыкантов, которые готовятся к выходу на сцену, и с ними пообщаться. Пообщаться перед выступлением, потому что после выступления, вы знаете, если выступление хорошее, то уже никаких сил на общение не остается. Все, что музыкант хочет сказать, он обычно высказывает на сцене, отдает всю свою энергию. Прямая трансляция пришла на бэкстейдж. Да. Алим, расскажи. Музея хочу вас познакомить. Да. Пані Тетяна Сосновська. Пані Тетяна, да. Розкажіть нам, ми чули те, що ви казали зі сцени, але от зараз для наших глядачів, для прямої трансляції, нас дивляться в Криму. Скажіть, що б ви хотіли, щоб кримчани зараз почули? Я би б хотіла, щоб кримчани почули, що ми вважаємо кримчан і далі єдиним українським народом, єдиною українською нацією. Я б хотіла, щоб вони почули, що ми їх неймовірно любимо і вболіваємо за кожного, хто зараз там. Я б хотіла, щоб вони почули, що ми чекаємо можливості приїхати до них. Не з відпочинком, а приїхати до них з візитом, своєї вдячності, що вони зберігають свою землю, свої традиції. Але найголовніше, я хочу, щоб вони відчували нашу любов і нашу підтримку. Це те, що їм зараз найбільше потрібно, а ми готові це засвідчити. Дякуємо вам дуже. Ну что, давайте еще пройдемся. Я не уверен, что
А скажите, а музыканты есть здесь какие-то? С кем-то можно поговорить? Артист Еко. А, я вас бачив на сцені. Ну розкажіть, як вам виступати на такому кримському концерті? Шикарно, тому що я дуже люблю Крим, дуже часто там відпочивала і навіть працювала колись ще співачкою в ресторані саме в Криму. Місто Орджонікідзе є таке. Тому я обожнюю Крим. Крим – це Україна, вона була і буде завжди Україна. Орджонікідзе – це єдине місце, яке ви любите в Криму, чи є ще якісь куточки? Є ще Феодосія, моє улюблене місто. Багато, там куди не поїдь Крим, він шикарна природа, яка надихає завжди на написання пісень наших артистів. Нас дивляться в Криму. Ви можете привітати кримчан з Днем Незалежності. Я вітаю вас з Днем Незалежності України, будьте щасливими завжди і просто, знаєте, треба завжди, сорі. Так, знаєте, рознервувалась трошки. Треба пишатися тим, що ми українці. Дякую дуже. Дякую дуже. Мы продолжаем трансляцию. А вот музыканты группы Шатур Гудур, я их узнал. Вот Джемиль Мамутов стоит, мы попросим его сказать нам несколько слов. Шатур Гудур, привет. Привет. Несколько слов о сегодняшнем дне, почему вы принимаете участие в этом концерте. Это поздравление с Днем Независимости от крымчан. Да, это поздравление от крымчан с Днем Независимости и Шатур Гудур на фестивале на Open Air Крымский дом объединяет сердца, Крымский дом объединяет сердца, потому что Шатур Гудур рожден, в принципе, в Крыму. И это коллектив, который обязан быть здесь, по умолчанию, собственно. Ну и вот, поэтому мы здесь. Есть сейчас возможность, нас смотрят в Крыму, поздравить крымчан с Днем Независимости. Да, всех, кто празднует, и даже тех, кто не празднует, з Днем Незалежності. Слава Україні, хай живе вільний Крим. Від ворогів, що звуть себе братами. Спасибо. Это группа Шатур Гудур. Давайте выйдем, попробуем. Да. Отлично, отлично. Готовитесь к выступлению, да? Да, готовимся. Программа какая-то особая? Да, в принципе, нет. Как всегда, мы не так часто выступаем. Это Стас, это наш друг, он крымчанин тоже, да. Есть возможность поздравить наших зрителей в Крыму с Днем Независимости? Да, поздравляю всех, кто верит еще в независимость и живет там. Это не так уж легко. Спасибо. Шатур Гудур. Продолжаем нашу трансляцию. Так, мы обошли сцену по кругу, показали вам, как устроен бэкстейдж, как музыканты перед выступлением, мы их увидели и после выступления, и перед выступлением. Да, возможно, еще пообщаемся. А тем временем на сцене продолжается концерт. И совсем скоро моя болтовня прекратится, и вы снова будете слышать музыку. Но давайте мы немножко еще поговорим с теми людьми, которые сюда пришли. Добрый вечер. Крым Реалии, прямая трансляция. Скажите, пожалуйста, вы из Крыма или вы просто пришли сюда? Ребят, извините, я не могу говорить. Не можете? Ну, вот так, да, мы, конечно, никого заставить не можем. Даже если бы хотели. На самом деле здесь много узнаваемых людей. Мы видели Рифата Чубарова, мы видели здесь Ахтема Чайгоза, мы видели Ильми Умерова. Много достаточно узнаваемых лиц на сцене сегодня было. Ну что ж, возвращаемся, давайте послушаем музыку.
Давайте так і лізу. Коптером. снів своїх красу. Що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній сон.
Дякуємо, Києве! Вітаємо вас зі святом Незалежності, з цим чудовим фестивалем. І ми щасливі співати сьогодні саме ці пісні. Це для нашого гурту експеримент, власне, співання пісень неймовірно талановитого композитора Володимира Івасюка. І для нас ще більша честь і виконувати ці пісні, адже ми знаємо, що серед вас присутня його рідна сестра, пані Оксана Івасюк. Заснули малі біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
бачу тебе, як хвилі морські, бачу тебе, як хмарці легкі, бачу тебе, як в срібній росі, бачу тебе, як в першій грозі. Ти підносишся деревом синь, ти підносишся променем тінь, ти підносишся голосом землі, ти підносишся дивом всіх див, дивом всіх див, всіх див.
почали нас музики до танцю просити. Повставали ми у коло, нас не зупинити. Лиш одна дівчина гарна з нами не танцює, всі її у коло кличуть, а вона й не чує. Скрипка нас танець кличе, золотими голосами, ой, дівчина чернице, чом ти не танцюєш з нами? А та скрипка красно грає, солов'їний голос має, жваві хлопчик тебе пальці, запроси мене до танцю. І вже наші музиканти без одного грають, бо своєму скрипалеві весілля справляють. Знову танці, знову біля хати, стала друга дівчинонька, прийде ночувати. А той танець кличе, золотими голосами, ой, дівчина чернице, чом ти не танцюєш з нами? Та сопілка красно грає, солов'їний голос має, жваві хлопчик тебе пальці, запроси мене до танцю.
що збудуться колись, в ті, що збудуться колись, запроси мене у сні свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси. Сніг на скронях для печаль, та не раз проймає жаль, що ти в плині днів не зміг розтопить душі тої сні. Запроси мене у сни ті, що досі не збули, запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться колись, запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси. Запроси мене у сни свої, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси. Запроси мене у сни свої, в ті, що досі не збули, запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться колись, запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої,
дякуємо вам, що ви сьогодні завітали на цей концерт. Дякуємо Кримському дому за запрошення. Ми з вами живемо на спільній території і радіємо разом з кримськими татарами. І також разом розділяємо весь їх біль. І в подяку кримським татарам сьогодні і всім вам прозвучить пісня під назвою «В саду каштани». А тепер ось що. Кирим, Евіне, Давет, İçun Sagol, biz beraber bir toprakta yaşayımız, kullanımız ve kederlerimiz da beraber. Minnettarlık için yer bağışlayımız bahçelerde kestane. Дякуємо. На контрабасі Артем Каменков. На барабанах Всеволод Садовий. На гітарі Діма Сліпухін. На скрипці Март'ян Турканик. Марія Онищак. Наталя Рибка-Пархоменко. Курбаси. Дякуємо вам. Львівський гурт Курбаси, дякуємо вам!
И пока готовится к выступлению группа Шатур-Гудур, я напомню, что мы ведем прямую трансляцию с улицы Владимирской в Киеве, где проходит Open Air «Крымский дом объединяет сердца». Напомню также, что сегодня в программе заявлены выступления Джамалы, Сашка Положинского с проектом «Бувье». И, насколько я знаю, там будет такой сюрприз в программе этого выступления. Много интересного сегодня будет. Итак... Да, на сцену выходит группа Шатур-Гудур, это крымско-татарский панк-рок, так что приготовьтесь. Добрий вечір всім! Добрий вечір! Це фестиваль «Кримський дім об'єднує серця», і зараз ми можемо бачити чарівний захід сонця. І знаєте, це не може не радувати, бо це означає, що зовсім скоро ми з вами будемо бачити справжню кримсько-татарську казку. Кримсько-татарську казку, яка живе на стінах Національного музею історії України. Це буде 3D-мепінг. Євгене, я хочу ще раз привітати наших друзів з Днем Незалежності. З Днем Незалежності, Україно! А вітати будемо не тільки ми, тому що вітати будемо дуже голосно. І зараз я хочу спитати у вас. Ви готові до справжнього рок-н-ролу? Шановні гості, сьогодні на нашій сцені присутні виконавці, які брали участь у заходах «Кримський дім об'єднує серця» у Харкові та Краматорську. Це перший етнопанк кримсько-татарський рок-гурт «Шатур-Гудур». Я знаю, що тут точно є люди, які чули Шатур-Гудур, тому що це дійсно відродження кримсько-татарської музики. Сучасне мистецтво в етномотивах, і фанати у цих хлопців є вже давно. Тому що на сцені ці хлопці також є вже давно. Шатур-Гудур – дуже гарний приклад збереження автентичної культури в рамках розвитку прогресу сьогодення. І до слова, у 2017 році, коли вперше проходив Open Air «Кримський дім об'єднує серця», ці хлопці також були разом з нами і брали участь в Open Air. І от з того часу є дві гарні новини. Точніше, дві гарні новини у двох учасників гурту, в яких трохи змінився склад сім'ї. І у них народилися донечки. Давайте привітаємо цих хлопців. Сьогодні для вас грають Ідрісов Фікрет, Мамутов Сулейман, Мамутов Джеміль та Хайбулаєв Бекір. Ну що, вжарим рок-н-рол? На сцені Шатур-Гудур!
Ми до вас майже з Криму, але тимчасово живемо тут. Selam aleyküm, biz Şaturgudur, biz Kırım'dan geldik ve bugün ana tilinde sizin için icra edemiz. Дуже дякуємо. Майже всі наші пісні або про кохання, або про асиміляцію та проблему самоідентифікації. Не втрачайте свою мову.
Єсафет за слова до пісні, яка тільки що пролунала. Ще раз. Тепер народна пісня про гарну дівчину і смачну каву. Sıra sıra cüzveler kaynada kaynalar. Sıra sıra cüzveler kaynada kaynalar. Ali beni haşları oynada oynalar. Ali beni haşları oynada oynalar. Ali beni ellerim çiğbedir çiğbedir. Ali beni ellerim çiğbedir çiğbedir. Ali beni dişleri bembeyaz mermedir. Ali beni dişleri bembeyaz mermedir. Yandım aman, yandım aman, yandım. Ali Bey'e maşallah. Cezvesine, kalbesine, el özüne maşallah. Alime'nin saçları kıvırcık sulbuday. Alime'nin saçları kıvırcık sulbuday. Alime'nin her sözü sanki bir bulbulday. Alime'nin her sözü sanki bir bulbulday. Bulamadı bulmadım ver beni bir çare. Bulamadı bulmadım ver beni bir çare. Doldur fincanı yandır bir kadeh. Doldur fincanı yandır bir kadeh. Yandım aman, yandım aman, yandım. Ali Bey'e maşallah. Cezvesine, kalbesine, el özüne maşallah. Haydi! Yandım aman, yandım aman, yandım. Ali Bey'e maşallah. Cezvesine, kalbesine, el özüne maşallah. Саунес, дякуємо. Про солодке життя наступна пісня. Про того, хто робить халву. Робить життя солодше. Це останній трек. Полетів чек. Це пісня. Elmacıya gidelim, biraz elva yiyelim. Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim. Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim. Elva
Дякуємо. Дякуємо. Сау. Зараз буде пісня про смачний плов. Stories, True Story from Ніколаївка, Краймія. З епілогом і прологом. Не в третий раз. Сабадан, урам. Базарға шығам. О кило бірнеше қабуш соғам. Но хоть неудачу волчек, мен задав аллам. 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 Хазарда не таков, не малевно. Сопорный слуха по тяжке обойду. О кило бірнеше қабуш соғам. Не земля olur. Земля olur. Не земля olur. Не земля olur. Çok ne земля olur. Не земля olur. Sokakta görüşeceğim yıkaydan. Eski dostum Fikret'e. Yarın saatte satacağım. Bizlerdi bozulmaz. Memleketin başında nam kazanmak bir kuvvet. Duram yaklaşıram. Duram yaklaşıram. Duram yaklaşıram. Ben duram yaklaşıram. Смачный плов на районе. На районе смачный плов. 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 Спеціально для Аліма. Звучит кумар, есть одна дорога через Андижан. На такси широкой будем планкурить. Газани огромно будет лафарить долина. Солнце теперь дана, торгует планом, мудрец паша. Красавчик Лима, все планы салам алейкум. Все планы быть красавчик Лима. Все планы салам алейкум. Все планы быть Нам пришлось урезать немного свой сет, дабы уважить последующие.
Насинался некий хардаш, выбора кормится. Ларчун кунцем, хай хурмасам, я же сам. Насинался некий хардаш, выбора кормится. Ларчун кунцем, хай хурмасам, я же сам. А зараз буде остання пісня. Вона називається «Словник Лугат». Суль. Словник Лугат. Що думаєш? Що рішаєш? Час минає в хутке, я не
сумуєш ти за ним. Мені ще якше, мені ще якше, але спогади жаль, горло моє ранять душу. Дуже дякуємо вам, Київ! Для вас грав Шатур Гудур. Дякуємо. Чапсаго. Шатур Гудур performed for you. Шатур Гудур. Гурт Шатур Гудур! Ваші оплески! Друзі, давайте голосніше, ще раз голосніше. Ну, реально ж запалили хлопці, Шатур Гудур. Шановні гості, також на великій сцені сьогодні буде виступати Олександр Положинський зі своїм музичним проектом «Був'є». Так, ще чекаємо на Джамалу, і ще один хедлайнер фестивалю вже готується до виходу на цю сцену. Вона вже налаштовується, музиканти вже також налаштовуються. І перед тим ми хочемо сказати, що світовий день також закінчується. Це означає, що ми налаштовуємося до неймовірного світлового шоу, яке перетворить будівлю Національного музею історії України на справжню кримсько-татарську казку, де кожен з нас зможе побачити якісь знайомі образи, тому що ми бували всі в Криму, ми бачили ті гори, ту море, ми бачили ці палаци прекрасні, і ті візерунки, які ви сьогодні побачите. Ну, знаєте, це вже фантазія наша, справа нашої фантазії, що ми там для себе відкриємо. Насправді, всі ми станемо частинкою цього дійства. І ви не уявляєте, наскільки це складне дійство. І не так же часто нам випадає змога побачити щось неймовірне. І до слова про ту дівчину, яка створила цей ентертеймент, ми розкажемо вам, але трошки пізніше, дочекайтеся. Ну а зараз хочу вам сказати, що знаєте, Крымский дім об'єднує серця, це не дарма така назва. Так, ну что, пока следующий участник концерта готовится к выходу на сцену, я напомню, что Крым Реалии продолжают прямую трансляцию. Это Киев, это улица Владимирская, 2. Здесь проходит Open Air под названием «Крымский дом объединяет сердца». Мы где-то на середине пути уже, потому что концерт идет уже несколько часов еще он будет продолжаться. Только что мы видели выступление группы Шатур Гудур, это крымско-татарский панк. Я надеюсь, что вам все понравилось, потому что я лично был под сценой, может быть, вы меня там видели со спины. Давайте спросим у людей, которые сюда пришли, о впечатлениях. Добрый день. Добрый день.
Крым Реалии, проект «Радио Свобода». Расскажите, почему вы здесь, вы из Крыма, или вы просто пришли на концерт посмотреть? Мы пришли просто посмотреть, потому что раньше мы каждый год ездили в Крым отдыхать. Когда оккупация началась, мы больше не ездили. Мы пришли поддержать крымчан. Ну, вот когда вы сюда пришли, как ощущение? Чувствуется, вот, что соскучились уже по Крыму? Ну, конечно. Каждое лето скучаю. Я думаю, що настав час їх послухати. Следите за тем, что в Крыму происходит? За тем, что в Крыму происходит, следите? Конечно, обязательно. Как вам вот Шатур-Гудур только что был? Замечательно. Замечательно. Как вас зовут? Меня зовут Сергей. Вы хотели сказать что-то? Нет. Давайте голосніше Спасибо вам большое. учасницю фестивалю «Кримський дім об'єднує серця». Эльвира Салихалил. Так, мы слышим, что уже Эльвиру Салихалил объявляет, но мы еще успеем с кем-то поговорить. Вот, например, да. Здравствуйте, Крым Реалии, Радио Свобода. Расскажите немножко о том, почему вы сегодня пришли. Вы из Крыма или вы просто пришли на концерт? Нет, мы из Киева. Вы из Киева? Да. Следите за тем, что в Крыму происходит? Конечно. Скучаете по Крыму? Конечно. Скучаете? Да. Какие любимые места в Крыму? Мама. Ну, Ялта. Бахчисарай очень хотелось поехать, но не успела. Ясно. Надеюсь, что еще обязательно съезжу, когда Крым это Украина, но официально, когда будет, тогда я обязательно съезжу. Как вас зовут? Марина. Спасибо большое. Ну давайте вот еще. Добрый вечер. Добрий вечір. Крым Реалії. У нас трансляція наживо. Скажіть, будь ласка, ви з Криму чи ви киянка? Чи... Я з України, з Франківської області. Франківської області. Так. Дуже цікаво. Як вам тут концерт? Дуже подобається. Зайшли подивитися на вашу культуру і послухати виконавців. Як за Кримом скучили? Так. Коли були востаннє? Років 10 тому відпочивала в Артеті. І це були найнеймовірніші емоції, почуття звідти привезла, тому скучаю. Когось тут чекаєте найбільше на концерті? Мало. Замало. Ясно, дякую. Абсолютно більшість сьогодні відповіді. Да. Як вам Шатур-Гудур, до речі? Тільки що. Сподобалось неординарно. Зайшли якраз під галасливі пісні його, тому зарядила одразу атмосфера. Класно, дякую вам. Дякую вам. Привіт, привіт, всім привіт. Тут багато знайомих облич, очень много знакомых лиц, все здороваются, да, действительно, как дома почти, да. Добрый вечер. Крым Реалии, прямая трансляция. Расскажите нам немножко о себе, вы из Крыма или вы... Нет? Мы из Киева. Вы из Киева. Да, мы из Киева. Как вам этот Open Air? Прекрасно. Все замечательно. Такие, я считаю, мероприятия очень нужны, потому что, собственно говоря, благодаря культуре у нас дух крепнет, и, собственно, у нас всегда должно быть к чему стремиться. Вот. И сближение культурное, это сближает и людей. Поэтому очень прекрасно, что такой фестиваль и украинской, и крымско-татарской музыки в это время. Это очень важно как для нас, так и для тех людей, которые в Крыму находятся. Скучаете по Крыму? Конечно. Какие места в Крыму любимые у вас? Мне нравится Алушта. Я была в Ялте также. Алупка прекрасна. Ну, Крым прекрасен. Море прекрасно, горы прекрасны, люди прекрасны. Поэтому очень хочется, чтобы все вернулось на свои места. Как вас зовут? Меня зовут Ирина. Спасибо вам большое. Будем скучать по Крыму тоже вот, но под музыку. Да, это онлайн. Андрей, расскажи немного о том, как тебе вообще, твои ощущения. Ну, хорошо, я вообще не очень хотел бы. Очень хорошо, концерт хороший. Мы о музыке говорим. Как тебе Шатур-Гудур? Шатур-Гудур. Отлично. Да, мы продолжаем трансляцию. Напоминаю, что это Open Air, Крымский дом объединяет сердца. Как уже говорили со сцены, это Open Air, да, проходил в разных городах Украины. Вот был только что участник Шатур-Гудур. Они тоже сыграли в рамках этой большой акции «Крымский дом объединяет сердца» в нескольких городах Украины. Мы видим, что продолжается концертная часть.
публики здесь становится с каждым часом все больше. Но давайте вернемся уже к сцене, непосредственно послушаем музыку. Прозвучить популярна кримськотатарська пісня. Її співали вже сьогодні, але ми теж її підготували і будемо співати. Сира-сира Джезвелер. Кримськотатарський блюз. Про те, як я бачу гори, бачу море і зранку п'ю каву. І все це відчуваю в серці. І про те буде та мелодія і ці слова.
Her şey hazır, cezvem kaynar fincan denge. Ah, hoş bir koku, hani lezzeti uyanan. Çek çek, değirmenim çek. Gel oturayım milletimle, en sevimli adetleri dostum. Bir kadehçik canım dostum. Gün başlana ve gün bitecek, aya devam eder dostum. Sıra sıra cezveleri davet eder. Bu camlı sofada duyulmaz vakit yüz verir uygunluk bırakır. Denizde dağılır sevdalar bahçeler, dağlarının sihirli divarı hep korur evzanda. Güzellik kaynar etrafta, güzellik gönüle kandıra. Bu etraf bir defane. Cezvem kaynar, cezvem kaynar, cezvem kaynar. Cezvem Дякую. Кримдан Стамбула. Як я з Криму поїду на човні в Стамбул. Поїхали. Kırım'dan İstanbul'a ben gemiyle yollandım. Kırım'dan İstanbul'a ben gemiyle yollandım. Uzandım çemberine oku, saçımdan bir tel aldım. Uzandım çemberine oku, saçımdan bir tel aldım. Hey!
Ай, оглан, татар мısın? Ця пісня належить і туркам, і кримським татарам, і навіть балканці її співають. І ми співаємо і вважаємо своєю піснею. Поїхали. Це про хлопців. казка справжня. Це така мелодія, така справжня кримська мелодія. Додайте мені хол, будь ласка. Для лірики. Зараз помріємо. Мабуть, є місто, в яке дуже хочеться потрапити. Мабуть, є якийсь сум в душі. І все можливо. Можливо, навіть те, в яке сьогодні ти не віриш.
сучасна пісня. Ah bu gözler beni bana bir yıldırım gibi, ateş gibi yakanı unutma. Çocuğun gibi akan hayatını, buryan buryan üstün hayatını unutma. Çocuğun gibi akan hayatını, buryan buryan üstün hayatını unutma. İnkar etmem, gözüne aşık oldum. İnkar etmem, takdirim seni dedim. Senden başka dünyaya sarılmadım. Sözlere inanmay, kimseye inanmay, pek seni dilerim. İnkar etmem, gözüne aşık oldum. İnkar etmem, takdirim seni dedim. Senden başka dünyaya sarılmadım. Sözlere inanmay, kimseye inanmay, pek seni dilerim. Ben esir oldum çoktan bittik nazarına. O şarkı dolu sevme oğlum. Yağmur hasret kuru toprak gibi beklesin kalbim kanında sevdalı. Yağmur hasret kuru toprak gibi beklesin kalbim kanında sevdalı. İnkar etmem, gözüne aşık oldum. İnkar etmem, takdirim seni dedim. Senden başka dünyaya sev almadım. Sözlere inanmay, kimseye inanmay, pek seni dilerim. İnkar etmem, gözüne aşık oldum. İnkar etmem, takdirim seni dedim. Senden başka dünyaya sev almadım. Sözlere inanmay, kimseye inanmay, pek seni dilerim. Дякую. Це був шторм, фортуна, шторм почуттів. А зараз айга, ай учара дімен. Пісня із дієта, такого греки-виконавця, але ми її переробили і зараз вона звучить по-новому. Ще хочу присвятити цю пісню зараз тим людям, яких нема зараз сьогодні з нами. В нас є такі герої, є такі імена, як Віджія Кашка, як Ескендер Ага Караметов, є такі імена, як Ришат Аметов. Багато людей, які ми будемо пам'ятати, і вони залишаться в наших серцях. І ця пісня якраз про те, як би я міг
якби я міг літати, якби я мав крила, я би полетів на Луну, бо нема міста тут для мене, тому що я кримський татарин. Це такі були слова, такий був текст. Я хочу присвятити їм, і нехай всі пам'ятають про таких людей. Я знаю, що в кожної нації є свої герої, є такі імена, які поважають всі. Yoktur kanatlarım, yoktur rahatlığım. Ay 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 uçardım ben. Hayda varsın garip tatar, eriyerdim ben catma. Ay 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 uçardım ben. Yoktur kanatlarım, yoktur rahatlığım. Ay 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 uçardım ben. Hayda varsın garip tatar, her yerde bin catma. Ay ay ay. Это песня народная,
Al ver yarem tüfeğimi odamdan, al ver yarem tüfeğimi odamdan. Evlatlarımız anamlar düşmanlar, ah aman. Evlatlarımız anamlar düşmanlar, ah aman. Açma yarem kapıları, esnesin yeller. Açma yarem kapıları, esnesin yeller. Benim sana geldiğimi duymasın eller. Ah aman. Benim sana geldiğimi duymasın eller. Ah aman. Ah aman. Ah Дякую, дякую вам. Айдер, Нурі, Енвер. Sağ olunuz ballar. Дякую. Ельвіра Сарихаліл, ваші оплески. Чекаємо знову на сцені Open Кримський дім об'єднує серця. Друзі, ну а знаєте, ми сьогодні зібралися з вами тут для дуже прекрасної нагоди. Справа в тому, що таку назву ми обрали не випадково, бо Кримський дім і справді об'єднує серця, і саме зараз ми б хотіли зробити так, щоб це стало можливістю для нас, можливістю запалити вогонь того серця, запалити вогонь всередині і показати, як він сяє і палає не тільки в наших серцях, але й назовні. Сьогодні, за рахунок того, що ми знаходимося у великому місті, на жаль, зірок на небі не так же і багато видно. Але ви знаєте, єдине, що саме зараз може дійсно на всі 100% об'єднати тих людей, що знаходяться тут, з Кримом, це небо. Оте небо, яке ми бачимо однаковим всюди. І тому зараз я хочу, щоб ми з вами зробили те небо справді зоряним. Всі маємо смартфони, правильно? Діставайте смартфони. Діставайте всі. Ви вже знаєте, що треба робити. Діставайте смартфони і включаємо спалах на телефоні. І покажіть мені, будь ласка, всі абсолютно смартфони, щоб я бачив. Більше. Давайте зробимо більше. Зараз можна порахувати абсолютно кожен. Давайте доведемо, що ми всі сьогодні єдині. Що Кримський дім правда об'єднує серця, що немає різниці абсолютно серед нас, що ми всі разом. Я хочу побачити більше тих самих телефонів. Друзі, давайте, згадайте якусь улюблену рок-баладу, чи те, що змушує ваше серце калатати частіше, те, що змушує вас думати про щось краще, те, що змушує вас бути трошки більше людиною. Підіймайте ліхтар. От попереду мене я бачу дуже багато людей, які от просто не підіймають телефон, і це не складно. Давайте зробимо це разом. Просто включайте спалах і підіймайте його. Нема смартфона з собою, спалах не вмикається. Нічого, у сусідів точно є. Поштурхайте там ліктем якогось сусіду. Давайте ще зробимо це більше, тому що нас багато. Нас тут дуже багато. І хочеться, аби нас було ще набагато більше. Ми все це показали. Друзі, давайте. Вище. Всі разом.
дітям дайте побавитись, це абсолютно буде дуже здорово. І я хочу, щоб зараз ми всі з вами подарували те світло, направили ту саму енергію в небо. В небо, яке єднає нас усюди. Тому що де б ти не був, подивись на небо, побач знайому зірку і трошки батьківщини з'явиться в твоєму серці. І зараз ми з вами зробимо один флешмоб, такий, який об'єднає нас разом. Дивіться, друзі, ми зробимо хвилю, яка піде від сцени і аж до кінця. Хвилю оцими ліхтарями. Для того, щоб це зробити, просто притискаємо ліхтарі до себе, не виключайте смартфони, притисніть до себе смартфон. І ми будемо запускати хвилю, підіймаючи смартфон догори. Але почнемо з перших рядів, зі сцени, і потім далі, аж до кінця. Якщо ви бачите, що перед вами вже підіймають, то через буквально 2 секунди підіймаєте і ви. Всі разом показали ліхтарі. Дуже добре. Притиснули їх до себе. Розвернули до себе ліхтарем. Ліхтариком не на мене, а до себе ліхтариком. Так, щоб його не було видно взагалі. Притиснули ліхтариком, так? А зараз спробуємо зробити справжню хвилю. Я починаю, а ви підхоплюєте тільки хвилею. Від сцени і до гальорки. Якщо ви бачите хтось перед вами, зачекайте секунду. Спробуємо? Ну що, готові? Підіймайте. Yaşasın milletimiz, Kırım vatanım, adalettir yolumuz. Здорово вийшло! Здорово вийшло! Ну а тепер, якщо ви готові, ми зробимо це всі разом. Я вас попрошу зробити ще одну таку штуку. Це мені не потрібно. Подивіться просто на того, хто стоїть поруч із вами. Поруч із вами. Візьміть його за руку. Не байдуже кого. Поруч того, хто... У вас є одна вільна рука. Беріть за руку того, хто стоїть поруч із вами. Взяли? Друзі, Кримський дім об'єднує серця. І ми з вами зараз доведемо, що ми всі тут єдині. І можемо показати, як Кримський дім, як ми з вами, як оце зоряне небо, яке ми створюємо самі, нас об'єднало. Тому приготуйтеся, зробимо разом всі ту величезну хвилю, так само з ліхтариками, як ми то робили, але вже з руками, які тримаються один за одного. Відкрийте свої серця. Ви готові? Тоді на рахунок 3. 1, 2, 3. Kırım vatanım, adalettir yolumuz, doğru bizim gönlümüz, yaşasın milletimiz. Дякую, ви прекрасні. Давайте поаплодуємо собі. Це незвичайно. Тепер я бачу, що дійсно ви маєте всі абсолютно шанси для того, аби вважатися чемпіонами сьогоднішнього опенейру. Маємо продовжувати, я думаю. Будемо продовжувати сьогодні. Тобі не дають мікрофон? На мій. Шановні гості, це справді було дуже гарне дійство, і ми переходимо до нашої концертної програми. Сьогодні ми раді вітати на цій сцені таких артистів, як Джамала, як Шатур Гудур, як Оксана Розпоп та багато всього інших. І хочеться спитати вас, ви коли-небудь запитали в себе, що таке був'є? За словами лідера гурту «Був'є» Сашка Положинського, якось давно виникло в голові таке слово «був'є», як поєднання двох слів «був» і «є», з використанням такого стильного українського апострофу. Подумав, що це могло би стати гарною назвою для якогось музичного проєкту. І, в принципі, це стало гарною назвою, але є кілька цікавих фактів про Був'є. Справа в тому, що вперше гурт виступив на сцені одного з фестивалів. Саме, не сольний концерт, не клуб, а саме фестиваль. А сингл «Стіна», який ми всі знаємо, презентували на День Незалежності у 2014 році. Зараз от дивлюсь на Олександра Положинського і думаю, а чи будемо ми сьогодні чути якісь сюрпризи від гурту Був'є, бо все складається. Фестиваль, День Незалежності. Побачимо. Це вирішувати лише музикантам. Отож, не будемо більше тягнути час. Зустрічайте гучними оплесками Олександр Положинський, гурт Був'є!
Добрий вечір. А чути вам мене? Бо я перший раз буду виступати в таких чорних штуках у вухах, і мені поки що не дуже комфортно. Чути? Там, так? О, добре. Ми дійсно, група Був'є. Спочатку починалося це як проект, і ми не знали, в що це виліться. 5 років нам виповнилося в цьому році, і дуже приємно, що після того, як ми випустили наш другий альбом, нас запросили нарешті виступити знову в Києві. Ну, можливо, не центральна ще площа, але в центрі Києва вже виступаємо. Зараз ми вам заграємо трошки наших пісень. Ще нам потрібно хвилиночку, щоб хлопці підключилися, і ми будемо пробувати. Ще не дуже. Кілька слів про Був'є. Це проект, який живе і працює в моєму рідному місті Луцьку. Що нас пов'язує із Кримським домом? Ну, просто дружба. Дуже багато друзів у мене є серед Керемли або кримських татар, і хтось із них ближчий мені друг, хтось просто людина, яку я знаю, поважаю, захоплююся творчістю і так далі, як, наприклад, Ельвіра Саліхріла, яка щойно виступала, і з якою мене також трошки пов'язує спільна творчість. Наші друзі, Козак Систем, заспівали мою пісню «Битим склом» разом з Ельвірою. Записали її, випустили і присвятили Криму і кримським татарам. Тому ось така у нас ще є творча спорідненість. Сьогодні, можливо, буде все-таки сюрприз, про який говорили ведучі. Сподіваюся, що він вдасться. Це залежить не від мене, насправді. І якщо та людина, від якої це залежить, вийде на сцену, то сюрприз буде. Ну, не вийде, значить, не вдасться. Поки що чекаю, знову ж таки, сигналу від хлопців. Ну, власне, від Києва, від нашого барабанщика, я насправді чекаю сигналу. Він щось дуже ретельно готується, хоче, щоб все було ідеально. Там на екрані наш логотипчик. Старий, правда. У нас вже є новий, але ми поки що його вам не показуємо. Ну, сподіваємося, що будете трошки танцювати і підспівувати, якщо там знаєте слова. В принципі, ну там одні й самі слова повторюються, можна одразу вивчити. Я думаю, нам для справжнього гучного початку потрібно знову почути ваші оплески, і тільки так, ну, щоб нормально, щоб пробити. О, є трошки. Дякую. Так, це була репетиція, я вже зібрався співати. А пішла вам музика? То тільки мені пішла. Незручна пауза, реально мене висаджує, я вже шукаю винних, не знаю кого звинуватити в цьому всьому. Все наклалося на купу, і я в цих чорних штуках у вухах і інші нюанси. Можемо починати. І нарешті під ваші бурхливі оплески Був'є починає свій виступ. Словами, ні нотами я це перетерплю, я не чинитиму спротиву, просто скажи, хто я тобі, просто скажи, хто я тобі, ти і я, гарні доданки, але в сумі ховається сум. Хочеш, я раннього ранку квіти тобі принесу. Просто скажи, хто я
я знаю точно. Просто скажи, хто я тобі. Просто скажи, хто я тобі. Причини вчин, втомився від тебе, як від батерфляю. Довкола нас кружляють сніжинки, а я тихо стою, я не кружляю. Мої думки, мов нав'язливі мухи, мені би краще собі тримати. Не демонструю ні сили, ні духу, не вимагаю ні спокути, ні плати. Просто скажи, хто я тобі. Просто скажи, хто я тобі. Дякую. Можна, будь ласка, трошки менше гітар в мені в монітори? Друзі, зараз буде жартівлива пісенька, вона називається «Бісики», і там в приспіві є фрагмент, в якому я би хотів залучити вас до співпраці. Це партія ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Давайте спробуємо всі разом. На 3-4. 3-4. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Є проблема, я в тих вухах вас не чую, коли сам співаю, тому давайте на 3-4 без мене те саме. 3-4. Ну, більш-менш. Я сподіваюся, що по ходу виходитиме краще. Друзі, під бурхливі оплески починаємо. Бісики запущені з твоїх очей, пролітають повз моє серце. Я маю адреси приємних речей, але не знаю, де це. Бісики запущені з твоїх очей, нічого в мені не торкають. Ні перемоги, ні нічиєї я не подарую, каюсь. Хочеш пускати, пускай, не влучиш по цілі. Залпи лунають, нехай бастіони цілі. Я не піддамся тобі і тим більше не здамся. Хоч твої шашки білі, в мене дамка. Бісики запущені, наче джмелі, повз вуха мої прозвучали. Все це даремно, твої кораблі не підійдуть до мого причалу. Бісики запущені, наче джмелі, намарно нагострюють жала. Збери усі долари, євро, рублі, цього все одно буде мало. Хочеш пускати, пускай, не влучиш по цілі. Залпи луна.
до вас одне велике прохання. Хоч твої шашки білі, мене дамка. Дякую! Пані та панове, маю до вас одне велике прохання. Сцена така штука, з якої так все добре видно, і видно, коли люди стоять з таким відстороненим видом, і це не дуже надихає для виступу. Я розумію, що, можливо, вас не заводить наша музика, я це розумію. Так само я цілком допускаю, що ви чекаєте на Джамалу, яка буде виступати після нас, і це я вас теж розумію, я сам її чекаю з нетерпінням. Але, хоча б із почуття солідарності ми з вами все-таки робимо спільну справу, це наш спільний концерт, це не просто ми виступаємо для вас, це ми виступаємо для вас, а ви виступаєте для нас. Тому, будь ласка, не хочете витанцьовувати, переминайтеся так з ноги на ногу, або хоча б головою так, похитуйте. Зі сцени буде здаватися, що ви витанцьовуєте, реально. Вам це не складно зробити, навіть переминаючись з ноги на ногу, легше стояти, ніж тако просто. Так що давайте спробуємо залучитися до спільної справи, і ми продовжуємо. Був'є для вас сьогодні. Хороша ідея, давайте підтримаємо. Дякую. Небо кольору вічного щастя, хмари подалися блукати, люди пливуть у потоках нещастя, хочеться пити і спати, а сонечко шкварить. Сонечко шкварить, а сонечко шкварить, сонечко шкварить. Світло засмаха, спраха втікати додому, зникла кудись до руху наснага, виникла смуга облому, і пробуємо всі разом, а сонечко шкварить. Сонечко шкварить, а сонечко шкварить, сонечко шкварить. Давай танцювати, гнати із себе трипоти. Треба й мені трохи відпочивати, бо досить вже з мене роботи. На сонечко шкварить, сонечко шкварить, а сонечко шкварить, сонечко шкварить, а сонечко шкварить, сонечко шкварить.
Це вже на щось схоже на концерт, на підтримку, на взаємозв'язок і на те, що ми хочемо далі продовжувати розвивати. Дякуємо вам за це. І наступна пісня називається «Хтось». Можна пританцьовувати! Часом приходить гнів, часом приходить сміх, в різноманітті днів, повний емоцій усіх. Річка води несе, стирця або Дніпро. Я зауважую все, але шукаю добро. І нехай каже хтось, ніби я не правий. Вже не раз довелось вибирати чужий чи свій. Якби там не було, сходиться хтось чи ні. Моє світло й тепло завжди живе в мені. Брешуть мені в лице, в спину мені плюють. Я ігнорую це, але вихоплюю суть. Прикро мені, та все ж в серці навожу лад. Знаю, що іншим несеш, це не вернеться назад. І нехай каже хтось, ніби я не правий. Вже не раз довелось вибирати чужий чи свій. Якби там не було, сходиться хтось чи ні. Моє світло й тепло завжди живе в мені. Бачу, летить камінець, чую, плетуться плітки, та це не життя кінець, радше усе навпаки. Мої мрії просвітив і млі, сумління прозоримо в скло. І я хочу, щоб на землі не панувало зло. І нехай каже хтось, ніби я не правий. Вже не раз довелось вибирати чужий чи свій. Якби там не було, сходиться хтось чи ні. Моє світло й тепло завжди живе в мені. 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 І нехай каже хтось, ніби я не правий. Ще не раз довелось вибирати чужий чи свій. Як би там не було, сходиться хтось чи ні. Моє світло й тепло завжди живе в мені. Дякую. Хто в курсі справи, той знає, а хто не в курсі, зараз повідомлю. Це пісні з нашого новішого альбому, той, який вийшов в цьому році, в квітні цього року, як я вже казав. І зараз ще одна пісня із цього альбому. Якщо вам ці 5 пісень сподобаються, то можете знайти альбом десь в інтернеті і послухати інші 7 пісень. Їх там всього 12, як і в першому нашому альбомі, і навіть назва така сама, як в першому альбомі. 12 пісень, і там далі щось там ще. І ті інші 7 пісень, вони, я вважаю, теж хороші, тому... Будь ласка, до вашої уваги. Ну, а поки що ще одна пісня цього альбому і перейдемо до інших пісень. Дивна ніч, безліч протиріч, у круговерть облич. Ти мене поклич, поклич. Дивна ніч, безліч протиріч, у
круговець облич, ти мене поклич, минає день, зникає сон, думки з ритмом в унісон, безцільно пролітають дні, а ночі жваві, живі, всі в моті. Куди піду, кого знайду, з ким час до ранку проведу. Сьогодні я на мілині, та ніч запалює в окні, і щось мені. Дивна ніч, безліч протиріч, круговець облич, ти мене поклич, поклич, дивна ніч, безліч протиріч, круговець облич, ти мене поклич. Цю ніч на самоті, жахливі тіні в темноті, якісь примари по кутах, і накриває сумний страх, і їде дах. Тож я лечу туди, де люд, у серці радісний салют. Складаю пазли вітражі, закладаю віражі на куражі. Дивна ніч, безліч протиріч, круговець облич, ти мене поклич, поклич, дивна ніч, безліч протиріч, круговець облич, ти мене поклич. Дивна ніч, безліч протиріч, круговець облич, ти мене поклич, дивна ніч. А прикольний музончик, ні? Я просто давно не слухав це. А тут раптом вийшов на сцену, вау, нормально. Ну, таке стареньке, ну нічого, як і я, зрештою. Друзі, зараз переходимо до іншої частини нашої програми. Можливо, ті пісні ви трошки краще знаєте, якщо взагалі знаєте. А не знаєте, то зараз будете знати, ну, які проблеми. Пісня, яку ми першу виконуємо із другої частини нашої програми, називається «Я біжу». Я біжу по дорозі, в якої, як завжди, немає кінця. А я все біжу, і спахнути не в змозі, як вирватись маю із цього кільця. За мною, мов хмари, численні отари, скажених від злості лихих баранів. У тихі затари, болючі удари, і вони не бояться ні слів, ні вогнів. І от я біжу по дорозі, в якої, як завжди, немає кінця. А я все біжу, і спахнути не в змозі, і як вирватись маю із цього кільця.
ворожі закони, готових на все заради грошей. І всі їхні закони, страхні прокльони, а люди для них дрібніші мишей. І от я біжу по дорозі, в якої, як завжди, немає кінця. Я все біжу і спакнути не в змозі, як вирватись маю із цього кільця. Що ти знав у скронях, триває погоня, та раптом стаю, мов рубаю з плеча. Взяв би меч у долоні і став в обороні, але руки дрижать і не маю меча. І от я біжу по дорозі, в якої, як завжди, немає кінця. А я все біжу і збагнути не в змозі, як вирватись знаю із цього кільця. І от я біжу по дорозі, в якої, як завжди, немає кінця. Я все біжу і збагнути не в змозі, як вирватись знаю із цього кільця. Дякую. Ну от і прийшов час перевірити, вийде в нас той сюрприз чи ні, про який говорилося перед нашим виступом і на початку мого виходу на сцену. Справа в тому, що Був'є, як я вже сьогодні казав, починалося як проект з невизначеним майбутнім. Ми просто записали одну пісню. Ця пісня називалась «Не свари мене, мамо». Ми виклали її в інтернеті, і пісня якось зайшла людям. Ну, не всім, зрозуміло, не до всіх вона навіть дійшла. Ну, просто не те, що не дійшла, ну, що вони не доганяють, а просто вони її не чули ніколи. Але, тим не менш, ті люди, які почули, ну, вони сказали, їм нормально, можете продовжувати. І тоді ж ми зробили кримсько-татарську версію цієї пісні. Ми її спробували записати. Фахівці її послухали і сказали, Сашко, треба попрацювати над вимовою. А я такий, знаєте, мене якщо раз обламати, все вже. І все, і проект заглох. Я вже вирішив, що все. Але на сьогоднішній концерт нас попросили цю пісню заграти. І щоб заспівала цю пісню людина, вірніше, колега наш, щоб заспівав цю пісню, який сьогодні вже виступав на цій сцені, звати його Джеміль. Це один із учасників групи Шатур Гудур. Вони сьогодні виступали на цій сцені. А ось і він. Давайте гарно привітаємо. Джем, я туди, ти ближче до моніторів. Оскільки ми вигадали цю штуку в останній момент, Джеміль не встиг вивчити слова, буде трошки підглядати в текстик, але тим не менш, принаймні, вимова в нього буде бездоганна. Пісня в українському варіанті називається «Не свари мене, мамо», а в кримсько-татарському «Дарилма». Дарилма. Нормально себе чуєш? Так, є. Може починати? Так. Тоді давайте під ваші, реально овації. Дякую. Мен қолайыларға Қайтымен сатқам ешде күлесін істеме Мен қатылдым ұрышқа Демек борчым үшіндір дарылма Мама анам дарылма Мама анам дарылма Мама анам дарылма Дарылма, дарылма Мама анам дарылма Мама анам дарылма
Мама нам дару, мама дару, мама пацан, нашому гору олача. Сім ключ пересана, теж мене як майсов, і черміну помальчат. Пільгосу мене сем дарума, мама нам дарума, мама нам дарума, мама нам дарума, мама дарума, мама нам дарума, мама нам дарума, sen inanmadın beni Ölüm pek uzak çıkmaz aldıma yatısı Onu kızanırmaz Daruma, mama anam daruma Mama anam daruma Mama anam daruma Daruma, mama daruma Mama anam daruma Mama anam daruma Mama anam daruma Дякую. Дякую, Сашко. Дякую. Друзі, як вважаємо, вдався сюрприз? Тому, будь ласка, ще раз ваші оплески. Джеміль Шатур-Гудур. Вже втік, я думав, вийде ще на поклон. Ну, друзі, зараз буде пісня, написана 2014 року. Вона писалася на основі всіх тих подій, які відбувалися тоді в Україні. І актуальності вона не втрачає і по сьогодні. І це пісня єдності, пісня взаємодії, пісня сили, яка ховається в цих двох речах, в цих двох поняттях. І з огляду на те, на якому концерті ми сьогодні виконуємо цю пісню, я хотів би сказати одні важливі слова. Українці і кримські татари – це два народи, для яких немає іншої батьківщини, крім України. Тому, як би нас не розділяли різні там історичні проблеми, сьогодні ми один великий український народ. Дякую. Нас не пройдеш, не проб'єш, не проскочиш. Кожен із нас готовий до бою. І кожен знає, чого він хоче. Ми хочемо, щоб щасливою стала кожна людина, щоб рівні права на життя мала навіть маленька дитина. Ми хочемо, щоб Україна жила в чистоті і свободі, щоб віра, любов і добро панували в країні, в родині, в народі. Ми вода, нас не зламаєш, нас не зігнеш, ми струмки і потоки. І не біда, що грошей немає, зате є бажання і напрямки на всі боки. Ми хочемо, щоб щасливою стала кожна людина, щоб рівні права на життя мала навіть маленька дитина. Ми хочемо, щоб Україна жила в чистоті і свободі, щоб віра, любов і добро панували в країні, в родині, в народі.
наше коріння. Ми народжені тут і нам є що втрачати. Все в наших серцях і у наших стремліннях. Але щоб завершити щось для початку потрібно почати. Ми хочемо, щоб щасливою стала кожна людина, щоб рівні права на життя мала навіть маленька дитина. Ми хочемо, щоб Україна жила в чистоті і свободі, щоб віра, любов і добро панували в країні, в родині, в народі. Ми хочемо, щоб щасливою стала кожна людина, щоб рівні права на життя мала навіть маленька дитина. Ми хочемо, щоб Україна жила в чистоті і свободі, щоб віра, любов і добро панували в країні, в родині, в народі. Дякую. Ну і ще пару танцювальних пісень на останок, для того, щоб ви розім'ялися перед виходом на сцену Джамали. Я сьогодні на саундчеку слухав, які пісні, які програми вона готує на сьогоднішній виступ. Якраз те, що потрібно для танцю, тому треба, щоб ви розім'ялися перед її виходом на сцену. Спеціально для цього пару пісень таких, ну, що можна потанцювати. Перша з них називається «Так несподівано», і там... Я постійно забуваю на концертах про цю штуку, а сьогодні згадав і хочу вас до неї залучити. Там всередині приспіву є таке «у-у». Підтримайте мене з цим фрагментом. Я постійно хлопців прошу так поспівати зі мною. Вони не хочуть. Вони кажуть, це збиває їх з награвання музики. Тому вся надія на вас. Дякую. Так несподівано ти стояла в компанії з іншими дівами, а я навіть тебе не помітив. Фантастичну квітку між звичайних квітів, але ти енергійна мова, атомна станція мене запросила до танцю. Ми з тобою пара така незвичайна, я такий зухвалий, ти занадто відчайна. Хай назавтра сплячі, стоячи, ледачі, ми танцюємо, наче ніхто нас не бачить. Як віддатні, ти моя невід'ємна, і все відоме разом стало таємним. Відкинули біль попередження зайві, танцюємо танець у місячній сяйві. Все це так несподівано, ти поривалась до мене аж дуже нестримано. Я опиратись такому не вмію, я назустріч тобі розкриваю обійми, але ти не така, тобі цього замало. Ти у танці мене закружляла, ми з тобою пара така незвичайна, я такий зухвалий, ти занадто відчайна. Хай нам зараз сплячі, стоячи, ледачі, ми танцюємо, наче ніхто нас не бачить. Я твій додатній, ти моя невід'ємна, і все відоме раптом стало таємним. Відкинули біль попередження зайві, танцюємо танець у місячній сяйві. Несподівано, всі міцні запобіжники спалено, зірвано, обмеження знято, умовності стерто, і я в очі твої задивляюсь відверто. Прекрасна вода в газоподібному стані, і цей танець у нас не останній.
Ми з тобою пара така незвичайна, я такий зухвалий, ти занадто звичайна. Хай нам заздрять, чи стоячи ледачі, ми танцюємо, наче ніхто нас не бачив. І додані ти моя невід'ємна, і все відоме раптом стало таємним. Відкинули бік упереджені зайві, танцюємо танець у місячній сяйві. О, так приємно. Оця ваша активність. Нам би її на першій пісні. Ми би дали тут жару. Друзі, остання пісня на сьогодні, на жаль, остання. Але є одна фішечка. Сподіваюсь, вам сподобається. Дивіться, кожен артист, який більш-менш регулярно виступає, постійно або вигадує якісь концертні фішки взаємодії з публікою, або підглядає у інших артистів і робить те саме. Я люблю бути новатором. Деякі фішки я запустив в Україні, вже всі за мною повторюють. Навіть слемитись я навчив українців, хоч вони це і не визнають. Ну, я не вигадав, але я це впроваджував активно, коли ніхто не знав, що це таке. Ну, тим не менш, про фішку, яку я вигадав. Зараз буде пісня, яка називається «Голова». Хтось із вас її, звичайно, знає і чекає з нетерпінням. І от я вигадав фішку, називається «Танець головою». І так ніхто не робить, як я вигадав. Дивіться, що я вигадав. Щоб аудиторія, тільки важливо, щоб всі це робили. Нахиляли голову в один бік синхронно. Давайте зі мною. Раз, ні, синхронно, як я. Туди я. І... Ви собі не уявляєте, як це офігенно виглядає зі сцени. Це реально психоделія. От я тільки що познайомився з музикантом, який грає психоделічний гараж-рок. Я думаю, він уже зараз підглядає цю фішечку і буде використовувати на своїх концертах. Хтось із операторів зняв цю красу? Хлопці, я ж на вас працюю, на камеру. Давайте ще разочок для них. Клас. Хто так не робить, даремно робить, це ще корисно для здоров'я. Ми розганяємо солі, які зібралися ось тут, під потилицею, які заважають проходженню крові. Ну, це вже я заганяюсь, вибачте. Дякую вам за те, що підтримали цей невеличкий сценічний флешмобчик. А зараз ми, власне, і виконаємо пісню, яку анонсували. Мою свинцеву голову забило оловом і тягне донизу, наче повну валізу. Така світла макитра, мудра і хитра, враз обважніла і потемніла. І всі разом зі мною. Ну не всі зробили і даремно, але дякую. Мою свинцеву голову залило оловом і тягне донизу, наче повну валізу. Така світла макитра, мудра і хитра, враз обважніла і потемніла. Найменші деталі з найкращої сталі по всьому тілу стають жавіли. Я дивлюсь тобі в очі, щось у серці лоскоче, і я розумію, що Боже болію. Не залишай мене, не залишай мене, не залишай наодинці з тобою. Бо я одразу не, бо я одразу не, бо я одразу не дружу з головою. Мою свинцеву голову напхали соломою і вигнали з хати всі мудрі цитати. Звили немов
мозку, наче зліплені з воску, і броньовані зони блокують нейрони. Руки трясуться, ноги не гнуться від високого тиску. Плями по писку, я хочу спитати, як тебе звати, та замість питання смішні заклинання. Не залишай мене, не залишай мене, не залишай наодинці з собою. Бо я одразу не, бо я одразу не, бо я одразу не дружу з тобою. І давайте всі разом заспіваємо. Не залишай мене, не залишай мене, не залишай наодинці з собою. Бо я одразу не, бо я одразу не, бо я одразу не дружу з тобою. Дякую вам, ви прекрасні! Муа! Гурт «Був є» Олександр Положинський! Був є! Оплески, друзі! Давай, давай, голосніше! Ну що, розкачалися? Як настрій? Ха-ха! Супер! Друзі, у мене є одне невеличке оголошення. Корисно інколи читати Фейсбук. Так от, дехто з вас захоче поїхати на авто додому після опенейру, і так руку в кишеньку мац, а там нема авто. Аня Цуканова, ви мені не відповідаєте у Фейсбуку на повідомлення. Підійдіть, будь ласка, до охорони, отам ліворуч від сцени, біля телевізійників. І скажіть, який ключик ви загубили, і то будемо далі розмовляти. Леді та джентльмени, ну що, готові продовжувати? З Днем Незалежності, Україна! Ну що ж, пані та панове, на вас сьогодні чекає неймовірний сюрприз, який ми готували дуже і дуже давно, дуже і дуже довго. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що цей сюрприз нам допомогли підготувати, і це незвичайна просто подія. А вже ж хочеться поговорити про авторку. Це Світлана Рейниш, відома як Рейниш, українська медіахудожниця, створює 3D-мапінг та сценічну графіку. Ну і ще варто сказати, що вона є переможецею віджеїнг-мапінгу на Київ Lights Festival у 2017 році, а ще фіналістка багатьох європейських подібних змагань. І сьогодні вона презентує нам доповнену реальність на справжню кримську казку. Я думаю, що просто зараз всі ви можете починати рухатися до Національного музею історії України. Поверніться, будь ласка, назад, ви побачите оцю величезну сіру будівлю. Проекція буде відбуватися на фасад будівлі, тому можна перейти от зараз далі. Я прошу зараз всіх перейти до музею, Національного музею історії України. Саме там відбудеться презентація нашого 3D-мапінг-шоу. На сцені воно не відбудеться. Вам треба обійти трошки цю будівлю. Ми почекаємо, поки ви це зробите. Повірте мені, оці квиточки тих людей, які стоять перед сценою, вони будуть зафіксовані. Не пропустіть це шоу. Ми витратили декілька місяців на тебе підготувати його. Кожен з вас побачить неймовірні картини в реальному часі. Будівля буде змінюватися і трансформуватися у кримсько-татарську казку. Шановні гості, для вас буде представлена казка на стінах Національного музею історії України.
Зараз я дійсно вам раджу робити те, що ви дуже любите. Це бавитися в соціальних мережах, бо можете знімати на телефони, робити прямі ефіри. Нехай якомога більше людей, ваших друзів, побачать це світлове, неймовірне шоу, яке ми підготували для вас. Кримський дім об'єднує серця і робить для вас незабутню казку та світлове шоу. Друзі, дуже важливо є те, що ви маєте розуміти, чим темніше навколо, тим красивіше те, що ви бачите. Тому ні в якому разі не вмикаємо жодних ліхтариків. Якщо бачите когось, хто вирішив підсвітити, то тоді я вам хочу сказати, зупиняйте одразу. Я вам нагадаю, що проєкція буде відбуватися на фасад Національного музею історії України, тому відходьте далі, підходьте ближче до музею, аби вам відкривався нормальний вид. Ви бачили це шоу, тому що за кілька швидких хвилин тут буде абсолютно темно. І я зараз, в принципі, трошки, знаєш, Фелісія, я трошки заздрю всім тим, хто зараз вирушає дивитися 3D-мепінг, тому що ми його не побачимо. А насправді хотілося побачити цю казку, котра буде виходити на стінах музею історії України. Друзі, не зупиняйтеся, проходьте далі. Проходьте ще далі. Вам має відкриватися дуже гарний вид на центральний вхід до музею. От якщо ви бачите центральний вхід музею, то побачите все шоу. Просто зараз, за кілька хвилин лічених ми розпочнемо. Зробіть собі подарунок. Побачите неймовірне 3D-мепінг шоу, яке ми підготували для вас. Для цього відкривайте для себе вид. Ставайте так, щоб вам було все видно. Обходьте ялинки. Дивіться, якщо стоїте перед ялинкою, то невеликий шанс того, що абсолютно весь вид вам відкриється. Однозначно обходьте ялинку далі. І нагадаю, що є такий дуже простий лайфхак. Вам треба бачити центральний вхід до музею. Якщо ви бачите центральний вхід до Національного музею історії України, то у вас вийде повністю насолодитися 3D-мепінг шоу, яке ми для вас підготували спільно з Світланою Рейніш, авторкою цього неймовірного проєкту. Шановні гості, Світлана Рейніш, українська медіахудожниця, створює 3D-мапінг та сценічну графіку. Виступає як віджей та бере участь у фестивалях світла та музичних фестивалях по всьому світу. Не позбавляйте себе задоволення. А зараз я хочу, аби ви всі рахували разом зі мною. Ви готові? Так, я готова. Отож, починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
На цьому кримсько-татарська казка не завершується, бо кожен з нас може додумати щось для себе. Це справді так, друзі. Нагадуємо, Кримський дім об'єднує серця. Назва сьогоднішнього фестивалю. Ну а ми готові продовжувати об'єднувати ваші серця, і ми чекаємо на вихід хедлайнера, заключна артистка нашого фестивалю, тому запрошуємо всіх повертатися ближче до сцени, займати свої місця. Ну давайте так, де хто стояв, той туди і повертається. Сьогодні все можливо, абсолютно 100% все можливо. Справжня казка сьогодні була. Ну що, як вам світлове шоу? Так, кому сподобалось, руки догори! Мені подобається, знаєш, що, в принципі, ну, я розумію, люди, які підходять, ну, тут, в принципі, стоять люди, які нікуди не тікали, не відходили, кажу, кому сподобалось, руки догори, кажу, мені сподобалось. Оце є воно, це є ота. Нам все згодні, одразу, все подобається. Друзі, як вам казка? Я вам хочу нагадати, що це 3D-мепінг-шоу було підготовлено разом з Світланою Реніш. Вона є призеркою, чемпіонкою українських фестивалів віджейнгу та 3D-мепінгу і ще багаторазовою учасницею європейських та закордонних фестивалів. Людина, ім'я якої знають у професійних колах. І людина, яка робила неймовірні речі з багатьма будівлями і навіть скелями, я думаю, всіми площинами, які підходять для цього. Оплески Світлана Рейніш. Так, і ще оплески я б хотів, аби зараз прозвучали. Ми б зараз подякували тим, хто сьогодні організував це неймовірне барвисте свято, організував цю подію. Друзі, ваші оплески та подяка організаторам оупен-ейру фестивалю «Кримський дім об'єднує серця». Це, звичайно, Кримський дім. Давайте поаплодуємо тим людям, які це робили. Національний музей історії України. Саме його стіни, до речі, ми сьогодні перетворили на кримсько-татарську казку. Сучасний драйвовий музей, який, уявляєте, прийняв такий натовп сьогодні. Дякуємо вам, дякуємо Національний музей історії України. Також організаторами є земляцтво кримських татар. До слова, багато кримських татар сьогодні прямісінько з Сімферополя, з Криму, приїхали сюди на наш оупен-ейр, на наш фестиваль. Давайте поаплодуємо всім, хто тут сьогодні зібрався. А також хочеться подякувати Українському культурному фонду, тому що саме завдяки Українському культурному фонду і вийшов цей фестиваль. Абсолютно вірно. Оплески Український культурний фонд. Саме вони змогли надати нам фінансову можливість все це зробити. Ну а також давайте подякуємо нашим медіа-партнерам. А це Українська Правда. Нове время. Громадське телебачення. UA Суспільне. Радіо Аристократи. Крим Реалії. КХА, ЮА-ТВ та Громадське радіо. Я думаю, що всім запам'яталися ще й майстер-класи з архаїчної кримсько-татарської культури. А яка кава сьогодні була? Яка запашна кава? Була запашна кава і приготували її з ресторану «Софра». Я думаю, всі ці люди завтра прийдуть додому і будуть готувати каву, як кримські татари. Головне пісочку десь знайти і правильну джезву. А, друзі, ну що, ми готуємося до зустрічі з нашим хедлайнером фестивалю. Ну, знаєте, от люди за мною постійно недооцінюють справу цих хлопчаків. І всі постійно думають, що та ну тягнуть оці ведучі. Давайте швидше. Ви навіть не уявляєте, яку складну роботу вони роблять. Давайте поаплодуємо музикантам, поаплодуємо стейджменам, тим, хто зараз тут готує майданчик. Готує це дуже і дуже вправно і владно. Ну а також я хочу, щоб ми з вами поаплодували один одному. Кожен собі, бо сьогодні, якби не кожен із вас, не той, хто ліворуч або праворуч, чого б неможливо було б зробити. Кримський дім об'єднує серця всіх тих, хто сьогодні тут, в цьому історичному місці. Київ,
Оплески вам самим! Кримський дім сьогодні насправді об'єднав тисячі сердець. Я бачу людей, котрі приїхали з Криму. Я хочу ще раз оплесками привітати. Так, окей, будемо готуватися. Халісі, слухай, як тебе з музичним співом, скажімо так? Як ти любиш співати взагалі? Взагалі не дуже. Не дуже? Я вмію танцювати. Танцювати вмієш. Я, до слова, бачив, танцюєш прекрасно. А от що стосовно співів, друзі, от ви любите співати, а підспівувати на концертах дуже любите. А артист, яка вийде сюди підспівувати, будете? Окей, добре. Ви знаєте, що кожен поважаючий себе артист перед тим, як виступити на сцені, дати програму, однозначно розігрівається, да, робить якісь там розспівки. Ви сьогодні розігрівалися? Да ні? Да, щось так не впевнено хтось. Зараз перевіримо, наскільки владно ви будете у нас підспівати сьогодні ті, хто сьогодні тут вийде. Друзі, будемо робити з вами розспівочку, тому я вам даю якісь звуки, ви повторюєте за мною. Готові? Я щось не чую. Готові? Що, зараз уявимо себе в Фредді Меркурі. Друзі, готові? Отож, за мною. Ео! Ео! Ео, ео, ео! Ла-ла-ла! Ну, можете краще. Можете краще. Давайте всі разом. Щоб гальорку почув. Готові? І так, ще раз. Ео! А чего так, я не могу понять? Он скотчем перепутал. Эо! Эо! Это Саша. О-ла-ла! Эо, эо! Эо, эо! Ну, як тобі? Мені здається, фантастично. Думаєш, площа готова? Да. Ну тоді давайте ще раз поаплодуємо собі! Я вам скажу, це нелегка справа чекати на артиста, я певен, ви з цим впораєтеся. Так, ну добре, у нас сьогодні було багато класних артистів. От перед цим був Сашко Положинський і Був'є. Хто прийшов сьогодні на Був'є? Добре. А хто сьогодні прийшов на перший кримсько-татарський етно-панк-рок-гурт Шатур-Гудур? Ти зрозуміло одразу, ну просто хлопці тут заживали рок-н-ролом, я не знаю. Ми за сценою танцювали, всі це було неймовірно. Давайте поаплодуємо ще раз всім артистам, які сьогодні вже побували на цій сцені. Ваші гучні оплески. Це ансамбль Мусафіра, Ельвіра Сарихаліл, Шатур-Гудур, Оксана Руспоп, Іванка Чернівська. Курбаси запалили просто. Ека сьогодні тут запалювала разом з нами. Ми всім дійсно дякуємо. Звичайно ж, гурт Був'є. І от саме зараз будемо, прикро, але будемо закривати наш фестиваль. Справа в тому, що третій рік поспіль, але все хороше воно закінчується. Третій рік поспіль, але, Жень, я зараз згадала, як у 2017 році ми з тобою разом вели цей захід на Поштовій площі. І тоді був неймовірний дощ, який намочив абсолютно всіх. Але дещо неймовірно тоді трапилося, незважаючи на проливні дощі, які нас порадували на День Незалежності. Ви знаєте, було багато людей, всі аплодували гучно, голосно. Цікаво мені сьогодні, через 3 роки, можуть всі так же гучно і голосно аплодувати. Давайте разом! Гучніше! Я вірю, що можете. Але тоді я знав, що тоді основна потужність була за дівчат, за дівочою половиною нашої аудиторії. І вони своїми криками запалювали просто. Дівчата, я правий? Що цього разу, мені здається, дівчата трошки збавили обороти. Напевно, це хлопці роблять. Дівчатам потрібен пауербенк. Давай спитаємо хлопців. Мужчини, чоловіки, потужність нашої нації. Як настрій? Мужики, красавчики, давайте ще голосніше. Дівчата, хочу почути вас.
Я не зрозумів. Це що це виходить? Що хлопці програють? Ні, хлопці, давайте голосніше! Давай! Ну що, як тобі? Хлопці можуть. Хлопці молодці сьогодні, справді. Та що там програють? Добре, а хочете справжній шторм емоцій? Так, щоб знесло тут просто екран туди-назад. Зараз об'єднаємо і хлопців, і дівчат в потужній хвилі, емоціях, які ви нам подаруєте. Ну що, давайте всі разом приготувалися. Долоні донизу долоні. І зараз всі на рахунок 3, ручки догори і голосно аплодуємо. 1, 2, 3, всі разом! Ву! Ще! Давай, Київ! Давай! Ще! Але чомусь мені було замало рук. А ну, всі руки догори. Поаплодуємо? Підіймайте руки. Вище. Всі разом. А тепер ручки ліворуч. Ручки праворуч. Ручки ліворуч. Ручки праворуч. А тепер приготувалися. Зараз буде якесь неймовірне шоу. Зараз будемо робити щось дуже класне. Отож, слухай, тримай, вмикай камеру. Натискай на відео. Зараз ми зробимо щось дуже круте. Друзі, ручки догори! Готові? Давай! Поїхали! Розкачуй! Київ! Ей! Хоу! Оплески собі! Уху! Що там, як гальорка себе почуває? Хто там далеко? А ну поаплодуйте мені там, покричіть. Гальорка! Є, супер! Ми зараз до вас дістанемося. Дістанемося хвилею, як це робили. Так, ну що? Приготувалися? Зараз хвилю робимо до гальорки. 1, 2, 3. Поїхали! От якби так українську збірну або команду по футболу підтримували, ті б точно вигравали, я впевнений. Так, ну а ви за таку хвилю сьогодні виграли хедлайнера, який вийде. Подобається подарунок? Подобається виграш? Я щось не чую, подобається? Давай! Окей. Як думаєш, вони знають, хто зараз вийде на сцену? Да? Я думаю, здогадуються. А давайте, я зараз вам один склад, а ви мені інший, да? Я початок слова, а ви договорюєте. Сьогодні у нас тут буде джа. Щось тихо дуже. Джа. Мені можна голосніше. Мені здається, потрібно голосніше. Так. Джа. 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 Єдина і неповторна переможеця пісенного конкурсу Євробачення. Неймовірна, фантастична, справжній голос Криму, України. Зустрічайте Джамала! Добрий вечір! It feels familiar, I know I've been here before. I know this game, I played it rather lost a while. Oh yeah, I'm not enough in my best to find it. Maybe I'm free, but for long enough to decide it. I'm kind of over you, no else but to keep trying. Keep trying. No. Stop doing what you're doing, you won't win me over. Yeah, and I just keep rolling my eyes. I move away and you come in a little closer. Yeah, but I don't want you tonight. I'm sorry.
every time I try to leave, you wanna follow me. Oh yeah, yeah. I've had it up, but did my best to find it. Maybe I feel nothing for loneliness to decide it. I'm gonna hold you, your arms supposed to keep trying, keep trying. No, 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 oh yeah. Stop doing what you're doing, you won't win me over. And I just keep rolling my eyes. I move away and you come in a little closer. Yeah, but I don't want you tonight. So, yeah, tonight I'm so, yeah, tonight I'm so, yeah, so, I wanna be solo. So, I wanna be solo. Stop doing what you're doing, you won't win me over. Yeah, and I just keep rolling my eyes. I move away and you come in a little closer. But I don't want you tonight. So, Добрий вечір, добрий вечір. Я вітаю всіх вас, вітаю всю Україну з Днем Незалежності. Я обожнюю це свято, тому що для мене це, знаєте, як якісь підсумки, як те, що ти зробив за цей рік, як ти прикрасив нашу країну. Я вітаю нас всіх, я вітаю і бажаю нам всього самого найкращого. Pretender, your game, your strength, clear up your communication. You have died inside. No one can really understand. You look so good when you're retired. No one can really understand. You look so good when you're retired. Can still play, you came your way. You're the great pretender. Happy brown cracker smile, live your life, you and I. There is no sensation. Feeling weak, falling deep, quick to be free. Just wanna feel like a woman. Yeah. Bright room, dark shades, smoky eye, no shade. Oh, you wish you could explain. Broken lyrics, silly dreams that help you to believe. Woo! This insanity. No one can really understand.
pretender. Подих, як спогад, ніжний глибокий. Подих, як спогад, ніжний глибокий. Наповнює собою. Від тебе інструментальний, інструментальний собою. Ти на хвилину, ти на хвилину чи закрив. Інструментальний, своїх бажань. Інструментальний, інструментальний собою. Ти на хвилину. Без надії, що тягнути, тебе поряд на серці, коли не був поряд, коли не був поряд, так звони мені. Це тобі, почуй, це тобі, інструментальний. Інструментальний собою. Ти на хвилину, ти на хвилину чи закрив. Інструментальний, своїх бажань. Інструментальний, інструментальний собою. Ти на хвилину, ти на хвилину, ти на хвилину, ти на хвилину чи закрив. Таке чудове місто. Ви такі чудові. Відчуйте цей пад. Відчуйте цей пад. Інструментальний, бачу, бачу, інструментальний, бачу, бачу, хвилину, бачу, бачу, хвилину, бачу, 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 стримай подих, бачу, стримай подих, бачу, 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 Дуже круто, що друзі розкачали цей
майданчик, навіть в нас все гудить від Шатар-Гудур, від Тартака, Курбаси, Ельвіра Срахаліл. Аплодуйте! Зарядили цю сцену. Сашко! Ти мене є, сказав мені майже байдуже. Ти мене є, коли кажуть це, обіймаючи дужче. Напевно, ти не хотів, щоб побачили сумнів твій в очах. Напевно, то уява моя, тому що відчуває цей потяг до тебе. Ти в мене є, в мене я, ти певно знаєш, що кожен з мене, а мене мені. Ти в мене є, в мене я, ти певно знаєш, що кожен з мене, а мене мені. Ти в мене є, в мене я, ти певно знаєш, що кожен з мене, а мене мені. Ти в мене є, в мене я, ти певно знаєш, що кожен з мене, а мене мені. Що він не подзвонив, чому саме тебе повинна чекати? О, будь ласка, я залишся мені, ти не хочеш, але розбиваєш. Буде легше, буде легше, буде легше, буде легше і дивіш. Ти мене є, чому саме тебе так важко любити? Дякую вам. Ви знаєте, насправді дуже чудова локація. Дякую, Кримський дім. Ви дійсно нас всіх тут об'єднали. Я просто скажу, що я знайду свій шлях додому. Я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти крізь каменів шалену вдому. Птахи в долонях, неначе в сні мене чекає
шлях додому, батьківський погляд, камені стіни, а це неонутно, вже як норма мого життя. Ми залишилися самотні, як діти загубились між зірками. Зможе врятувати лише ця стежка. Я знайду свій шлях додому. Хоч важко буде йти крізь багатів шалену втому, нам буде затишно без світу, птахи в долонях. Я тримала руку
А ти говорив, ми з тобою не друзі. А що ж може бути більше? Любов зникла, любов зникла. Більше не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю тебе. Більше не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю тебе. Більше не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю тебе. Більше не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю тебе. Я тримаю руку, не тримаю тобі сказати, так не можна залишати, і біжи від себе. Наче віця, я бачу, коли не буду, забери скоріше, і біжи від себе. Швидко, наче вітер. Не люблю, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю тебе. Не люблю, не люблю, не люблю, не люблю тебе. Не люблю, не люблю, не люблю, не люблю більше не люблю. Собою хоча не вперше це почуття, немов забрали в мене життя. Собою, собою, неважливо, як далеко я, повітря мов кусає сход, і як при столах вічна зима. Твоя любов, твоїх очах важко, заснув зустріч мої стали погляд. Твоя любов, твоїх очах важко, заснув зустріч мої стали погляд. Твоя любов, твоїх очах важко, заснув зустріч мої стали погляд.
торкнуться я. Пустиві руки опускаються туди. Це не така залежність, це мудрість твоя мені необхідна, що починаю лічити води. Тільки бачилися я Евгений Кости, drums. Эрика Слободенюк, бас. Александра Макаровская, Алина Косенко, вокал. Громче. Андрей Чмут, клавишные. Владимир Шариков, гитара. Вы самые главные здесь, помните это. Может, я пережила такие неприятности. Якщо ти
щодня, як місяць у зірки, Тихо, лише сяє космос, лише сліди. Вам подобається ця пісня? Мені так само дуже подобається. О, щось з мікрофоном. Мені так само подобається ця пісня, і ми зробили її з Cape Cod, дуже крутий музикант. І так вийшло, що коли я готую свій концерт, я завжди намагаюсь його зробити по-новому. Ніколи не повторюю концерти. І сьогодні, саме сьогодні, мені дуже хотілося познайомити вас з кримсько-татарським репом. Ви що, чули до цього про кримсько-татарський реп? Отож, я дуже хотіла вам показати цю пісню. Зробив її дуже крутий музикант з Криму, Сейран. На жаль, він не зміг сьогодні приїхати, але все одно пісні бути. Хрим ватан мілет. Geçer sanki bir gece Analarının yüreği dayanır mı sadece Cem olmasın insan daha Cem Onun da idare etmenleri fark edecek Onlarga da ne insan canı gerek Ne güneş ne de kokulu çiçek Ne de köpek siyaset oyunu mu Yoksa hükümet nefsi Başka devletinin askerleri bunda gereksiz Bizlerge barışız ve kardeşlik baklar Dince yap gerek bu hafta bu satırlar Herkesin başında son bir vakıyalar Herkesin yüreğince umut bir intizar var Kenece bir sınav, zemane bir vakitte Başkalarga tek laf, bütün dünya ayda Harbi arabalar, harbi uçaklarla kokteyl Endiğerli gemilerce Karadeniz'de NATO bekleyifli bu takdiri Bekle, hani beklemeye dua oku Cepte kalma elbette dua oku Hayırlı senin bitsin bu şeyler 2-0-1 diyor seni kırım keder Seviyede birinden geçip yenilmedik Bakarız bu aldanda güreşip sen bile tek çıkarız Ayet sureler okup gaziyedeyim Vatan sevgisini birlikte Tarihi vatanımız Kırım Yarımada Dedelerimizin kemikleri bu toprakta Bir avuç halk tekildi bir yumruk olmak Pek mühim bak böyle gerek bir bayrak Aziyet, Aziyet Bizlerini birleştirmek gerek Gelecekte de bir olup devam etsek yakşı Bugün çok ısı, hepsi can yakaşı Cenk ya da barışık, açık ya da dinçlik Karma karışıklık ya da muhabbetlik Düşmanlık ya da dostluk, hürmet ya da nefret Keder ya da kıvanç, yanlık ya da zürmet Göz yaşlar ya da tebessüm sonunda Müslümanlar şimdi bizleri rahatsızladı Rahatsızlatan çünkü başka da bilen Adaletsiz bunda özgürlüğü Kanunsuz, gayrilik yapanların saklınız yıkalır Buna bakın belki bazıları akılları Kalp arasında havada bak gerekmeyi aksine Hükmette yaşayıp bir nefeste Soyun vatan millet, beraberlikte Bizle damlalı bayrak, keneti, toprak üstünde Kod önünde, adalet için güneş, refahette Soyun vatan millet, beraberlikte Bizle damlalı bayrak, keneti, yürekteyim Yenilmez
Sağ ol Siran. Дякую, Сіран. Крим ватан міллет. Це означає Крим, батьківщина, народ. Я розумію, що не завжди буває так, що такі більш баладні пісні йдуть на лайвах, але мені б дуже хотілося б заспівати кримсько-татарську народну пісню. Як ви? Дякую. Володимир Шариков, гітара. Дякую, дякую. Це справжнє свято різної музики, хіп-хоп, народна, джазова, авторська, електронна. Я вважаю, що сьогодні Тартак тут таке робив, Сашко, да? І я, знаєте, я в захопленні, що таке коїться в нас. Я дуже хочу, щоб Кримський дім мав сили робити це далі. Дякую. To come again when I have a good thing, when I have it all in life and reach it. But if you feel you've lost your way, I will be there for you. In your darkest hours, right behind you. I want those days to come again. When you dream of life, when you find a way, nothing to stop you. But if your love feels turned away, I'll be there for you. In your
'cause I was right behind you. I believe in you, you. Never have no fear. Yeah, they told me that I believe in you, you. I remember when I cried, and they told me that I believe in you, you. Never have no fear. Yeah, they told me that I believe in you, you. I remember when I cried, and they told me that, oh, yeah. I want those days to come again, when I know in time, when no matter what, yeah, you can make it. Just keep your head up to the sky, don't ever look back, keep moving on and on. I want those days to come again, when you dream of life, when you find it when nothing can stop you. But if your world feels turn away, I'll be there for you. In the darkest hours right behind you. I believe in you, you. And I never have no fear. Yeah, they told me that I believe in you, you. I remember when I cried, they told me that I believe in you, you. And I never have no fear. Yeah, they told me that I believe in you, you. To learn that you can find a solution, and only you can help yourself. You got to learn that you need a resolution, and only you can help yourself. I believe in you, you. And I don't never have no fear. You told me that I believe in you. Не втомились? Ви тут вже зранку, як я розумію. Дякую вам. Дякую за те, що надихаєте. Я вмію літати, але хочу його крила. Сяю, але він для мене світило. Я вільна, мов птах, але хочу його небо. З усіх скарбів світу мені лише його дотик треба. Чому ти не знаєш мене?
через каміння та гори, на ньому так важко втрачати. Бувають з ним люди байдужі, а ти кажеш, треба бачити. Несеш мене через каміння, а я сама вже вмію літати. А я хочу лише його крила, а я давно вже вмію кохати. Але нікого так, чому ти Дякую вам. Привіт, люди! Там ті, хто дуже далеко, я вас бачу. Середина, портер. Дуже круто, що ви всі тут. Дякую вам за те, що ви зібрались. Дякую за те, що Кримський дім нас об'єднав, подарував нам цей концерт, подарував нам цей майданчик. Дякую вам всім. Strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you're God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Our souls.
Дякую вам. Вітаю з Днем Незалежності! Ми дуже молоді, нам є куди йти. І це дуже круто. Друзі, це була Джамала! Гучніше, гучніше, гучніше! Що ж, звичайно, відпускати таку артистку не хочеться, але й відпускати Open Air також не хочеться та треба. На цьому третій Open Air Кримський дім об'єднує серця завершується. І давайте подякуємо тим, хто зробив його реальним. Організаторам Кримський дім, Національний музей історії України, Земляство кримських татар, також Український культурний фонд. Хочеться також подякувати всім медіапартнерам, улюблені медіапартнери фестивалю «Кримський дім об'єднує серця». Саме Українська правда, Нове время, громадське телебачення, ЮЕ Суспільне, Радіо Аристократи, Крим Реалії, КХА, ЮА-ТВ, громадське радіо. Дякуємо також кожному, хто був сьогодні з вами. Шановні друзі, дякуємо кожному з вас. Сьогодні Кримський дім об'єднав тисячі сердець. Дякуємо, що прийшли, дякую, що були з нами. З Днем Незалежності! Я хочу подякувати ще людям, які не хотіли, аби їм дякували, але ті, хто сьогодні організував це все свято, Creative Hut Production, Володимир Лодзинський, Денис Сало та режисерська група. Дякуємо вам, друзі! Ну і, звичайно, мої чарівні співведучі Халісе Зінедін та Євгену Баркову! Побачимось наступного року на 4-му вже Open Air Кримський дім об'єднує серця. Зі святом, з Днем Незалежності, з Днем народження, Україна! До зустрічі!